Патрік Зюскінд. Голуб. Видавництво «Фоліо», місто Харків, 2012 рік. Читає Таїсія Дружинович. Коли сталася подія з голубом, яка зненацька перевернула його буття, Йонатану Ноєрю було вже за 50, і він, прокручуючи в пам'яті принаймні 20-річний відтинок цілковитої відсутності будь-яких подій, жодним чином не міг розраховувати на те, що з ним може трапитись бодай щось суттєве, крім власної смерті. І це його цілком влаштовувало, бо він не любив подій, а надто ненавидів такі, що порушували внутрішню рівновагу та руйнували загальний життєвий устрій. Більшість таких подій залишилися, дякувати Богові, далеко позаду. У сивій давнині його дитинства та юності, події, про які він найліпше взагалі ладен був не згадувати, а якщо й доводилось, то з величезною неохотою. Про літній полудень у Шарентоні, десь у липні 1942-го, коли він повертався з риболовлі додому. Того дня була громовиця, а потім ще й дощ після тривалої спеки. Він зняв черевики і крокував босими ногами по теплому мокрому асфальту, чалапав по калюжах, не сказав незадоволення. Отже, він повернувся додому з риболовлі, забіг на кухню з надією застати там матір біля плити. Але матері там уже не було, залишився тільки її фартух, що висів на спинці стільця. «Матері немає», – сказав батько. «Їй довелось кудись надовго поїхати». «Її забрали», – сказали сусіди. «Спочатку її відвезли до велодром Д'Іверу, а потім до табору Дрансі, звідки всіх відправляють на схід і звідки вже немає вороття». А Йонатан ніяк не міг збагнути цієї події. Вона його зовсім збентежила, а кілька днів потому зник і батько. І Йонатан разом з молодшою сестрою опинилися в потягові, який прямував на південь. Чужі чоловіки вели їх глупої ночі через якісь луки, тягнули просікою, потім знову посадили на потяг, що їхав на південь. Далеко, неймовірно далеко. І дядько, якого вони досі ніколи не бачили, зустрів їх у Кавальйоні і привіз на свою ферму поблизу поселення Пюже, долині Дюрас, де й переховував їх до закінчення війни. Потім вони повинні були працювати в полі. На початку 50-х, коли Йонатан уже почав утримувати задоволення від роботи в сільському господарстві, дядько поставив вимогу, щоб він завербувався на службу до війська. І Йонатан покірно погодився аж на трирічний термін. Перший рік він був зайнятий виключно тим, що звикав до мінливостей казарменного життя. На другий рік його було відправлено до Індокитаю. Більшу частину третього року він провів у шпиталі з вогнепальним пораненням стопи та ноги, а також з амебною дизентерією. Коли весною 1945-го він повернувся до Пюже, його сестри там уже не було, вона буцімто виїхала до Канади. Дядько закомандував, щоб Йонатан невідкладно одружився, а саме з дівчиною наймення Марі Бакуш із сусіднього селища Лорі. І Йонатан, який дівчину ніколи у вічі не бачив, слухняно зробив, як йому веліли. І зробив це навіть залюбки, бо він, хоч і мав лише приблизну уяву про шлюб, сподівався знайти в ньому нарешті той стан монотонного спокою і одноманітності, що був єдиним, чого він прагнув. Однак 4 місяці потому Марі народила хлопчика і тієї ж таки осені втекла з Марселя з одним туніським торговцем овочами. З усіх цих подій Йонатан Ноель зробив висновок, що людям довіри немає і що тільки тримаючись від них подалі, можна жити спокійно. Ставши до того ж посміховиськом для цілого села, яке дошкуляло йому не так кпинами, як спричиненою ним загальною увагою, він уперше у своєму житті прийняв самостійне рішення. Пішов до Кредит Агріколь, забрав свої заощадження, склав валізу і подався до Парижа. Потім його двічі спіткала справжня удача. Він знайшов роботу охоронця банку на вулиці Десевр і знайшов притулок, так звану гарну кімнату на 6-му поверсі будинку на вулиці Де Ля Планш. Потрапити до кімнати можна було за двірком, вузькими сходами для постачальників та тісним коридором, що убого освітлювався одним вікном. 20 кімнаток,
із сірими пронумерованими дверима розташувались уздовж цього коридору, а в самісінькому кінці знаходився номер 24 – кімната Йонатана. І він наміряв 3 метри 40 сантиметрів у довжину, 2 метри 20 сантиметрів у ширину та 2 метри 50 сантиметрів у висоту. І єдиними зручностями були ліжко, стіл, стілець, світильник, гачок для одягу і більше нічого. Лише у 60-х роках електропроводку підсилили таким чином, щоб можна було вмикати електричну плиту та електрокамін. Провели водогін, а кімнати обладнали умивальниками та бойлерами. А до того часу всі мешканці мансардного поверху, якщо супереч забороні, не користувались спиртівками, вживали холодну їжу, спали в холодних кімнатах, прали свої шкарпетки, мили посуд та вмивались холодною водою у єдиному вмивальнику в коридорі, поруч з дверима спільного туалету. Усе це не обходило Йонатана, і він прагнув не зручностей, а надійного притулку, який належав би йому і лише йому, який захищав би його від неприємних життєвих несподіванок, і звідки його ніхто не міг би вигнати. Ще коли він уперше переступив поріг кімнати номер 24, то відразу зрозумів – це воно, це те, чого ти завжди хотів, тут ти залишишся. Так нібито буває з деякими чоловіками у випадках так званого кохання з першого погляду, коли вони раптом розуміють, що жінка, яку вони досі ніколи не бачили, є жінкою їхнього життя, яка належатиме їм і з якою вони залишиться до кінця своїх днів. Йонатан Ноель винаймав цю кімнату за 5000 старих франків на місяць. Ходив звідтіля щоранку на вулицю Десевр, що знаходилась неподалік, на роботу. Повертався вечорами з хлібом, ковбасою, яблуками та сиром. Їм спав і був щасливий. У неділю він взагалі не виходив з дому, а прибирав у кімнаті, застеляв своє ліжко свіжими простирадлами. Так він і жив у спокої та достатку – з року в рік, з десятиріччя в десятиріччя. Певні зовнішні речі, такі як орендна плата за самі орендарі, зазнавали протягом часу змін. У 50-х роках в інших кімнатах мешкало ще багато покоївів, молодих подружніх пар та кілька пенсіонерів. Пізніше можна було побачити, як заселяються або виселяються іспанці, португальці, африканці. З кінця 60-х переважали студенти – зрештою, навіть не всі 24 кімнати мали попит. Чимало з них простоювали порожніми або слугували господарям, які займали помешкання на нижніх поверхах, коморами або використовувались час від часу, як кімнати для гостей. Йонатанів номер 24 перетворився з часом на порівняно комфортабельне житло. Він придбав собі нове ліжко, вбудував шафу, покрив сірим килимом 7,5 квадратних метрів підлоги, куточок з умивальником та плиткою оббив красивими червоними шпалерами. Він мав радіоприймач, телевізор та праску. Свої продукти харчування він більше не вивішував, як раніше, у торбинці за вікно, а зберігав їх у маленькому холодильничку під раковиною умивальника. Так що навіть найспекотнішого літа масло в нього не розставало, а шинка не висихала. Над ліжком він прикріпив полицю, на якій стояло не менше 17 книг, а саме тритомний медичний кишеньковий довідник, кілька красивих альбомів про кроманьйонців, леварну техніку бронзового періоду, стародавній Єгипет, етрусків та французьку революцію. Книги про вітрильники, ще одна про прапори, одна про тваринний світ тропіків, два романи Олександра Дюма «Батька», мемуари Сен-Сімона, кухарська книга «Приготування перших і других страв одночасно», маленький «Ларус» та збірка статей для охоронного персоналу з особливим урахуванням розпоряджень щодо застосування службової зброї. Під ліжком зберігався десяток пляшок червоного вина, серед них одна, яку він тримав до дня свого виходу на пенсію в 1998 році. Чудернацька система електричних ламп дбала про те, аби Йонатан у трьох різних місцях своєї кімнати, а саме у головах та в ногах свого ліжка, а також за столиком,
Проте вона зберегла протягом 30 років свою основну рису. Вона була і залишалась надалі для Йонатана надійним острівцем у ненадійному світі. Залишалась його твердою опорою, його прихистком, його коханою, так, саме коханою, бо вона ніжно обіймала його, його маленька кімната, коли він вечорами повертався додому. Гріла його і захищала, живила його тіло і душу, була з ним завжди, коли він її потребував, і ніколи його не залишала. Вона насправді була тим єдиним, що в його житті виявилось надійним. Тому йому ніколи не спадало на думку з нею розлучитись. Навіть зараз, коли йому було вже за 50, і час від часу доводилось докладати зусиль, щоб долати на шляху до неї так багато сходинок. Тим паче, що його оклад міг би йому дозволити винаймати справжні апартаменти з кухнею, туалетом та лазничкою. Він залишався вірним своїй коханій і навіть мав на думці ще тісніше прив'язати її до себе. Він хотів зробити їх зв'язок непорушним на всі часи, купивши її. Він навіть уклав договір з її власницею, мадам Лассаль. Вона мала коштувати 55 тисяч нових франків. 47 тисяч він уже сплатив, останніх 8 тисяч франків припадали на кінець року. І тоді вона остаточно стане його, і ніщо на світі не зможе їх розлучити. Його, Йонатана та його кохану кімнату, доки смерть не розлучить їх. Саме таким був стан речей, коли в серпні 1984-го, одного п'ятничного ранку, сталася пригода з голубом. Йонатан саме піднявся з ліжка. Він вступив у пантофлі, накинув банний халат, щоб як завжди перед голінням відвідати туалет. Перш ніж відчинити двері, він притулив вухо до дверної шпарини і прислухався, чи нікого немає в коридорі. Він не любив здивуватись із сусідами, до того ж уранці, в піжамі й банному халаті, і вже аж ніяк не по дорозі до вбиральні. Застати туалет зайнятим було б йому досить неприємно. Одна лише думка про зустріч перед туалетом з іншим квартирантом була нестерпно гидкою. Таке трапилось з ним один однісінький раз, влітку 1959-го, 25 років тому, і він досі здригався, згадуючи про це. Цей одночасний страх бути кимось поміченим, одночасна втрата анонімності наміру, який конче вимагає анонімності, одночасне відсахування і повторне намагання пройти вперед, одночасне белькотіння люб'язності, будь ласка, я після вас, та ні про що, мсьє, я за вами, я зовсім не поспішаю, ні, спочатку ви, я наполягаю, і все це у піжамі. Ні, він ні за що не хотів пережити подібне, і завдяки профілактичному прослуховуванню таке з ним більше не повторювалось. Нашорошивши вуха, він визирнув крізь двері в коридор. Він знав кожен звук на поверсі. Він міг розпізнати кожен хрускіт, кожне клацання, кожне дзюркотіння чи шелестіння, ба навіть тишу. І зараз, усього на кілька секунд, притуливши вухо до дверей, він знав напевне, що в коридорі не було жодної душі, що туалет був вільний, що все ще спало. Лівою рукою він повернув кнопку автоматичного замка, правою натиснув клямку. Засувка подалась назад, спричинивши легенький поштовх, і двері розчинилися. Він саме зібрався переступити поріг, навіть підняв ногу, ліву, яка ось-ось мала зробити крок, коли раптом побачив його. Він сидів перед його дверима на відстані менші, ніж 20 сантиметрів від порога, у блідому відблиску ранкового світла, що пробивалося через вікно. Він спирався червоними пазуристими лапами на криваво-червоні кахлі коридору у гладенькому свинцево-сірому оперенні. Голуб. Схиливши голову, він позирав на Йонатана своїм лівим оком. Це око, маленька кругла пластинка, коричнева з чорним осередком, мало страхітливий вигляд. Воно трималося на пір'ї голови, наче пришитий гудзик, без вій, без брів, зовсім голе, безсоромно спрямоване назовні й жахливо відкрите. Та одночасно в цьому оці було якесь стримане лукавство. І разом з тим воно здавалось не відвертим, не лукавим, а якимось зовсім неживим, ніби лінза в камері, яка поглинає всеньке зовнішнє світло, нічогісінько не випромінюючи назад. Жодного блиску, жодного промінчика не було в цьому оці, жодної живої іскорки.
Це було око без погляду, і воно зирило на Йонатана. І він був наляканий до смерті. Так би він описав ту мить пізніше, але це було не зовсім вірно, бо переляк настав трохи згодом. І він швидше був смертельно вражений. Мабуть, протягом 5, а може 10 секунд, йому це видалось вічністю, він закляк на порозі своєї кімнати, вчепившись за ручку дверей і піднявши ногу для виходу, не в змозі зрушити з місця. Тоді відбувся ледве помітний порух. Чи то голуб переступив з ноги на ногу, чи просто трохи наслобочив пір'я. У будь-якому разі його тіло здригнулося, і одночасно дві повіки зімкнулись на його оці. Одна знизу, друга зверху. Навіть не те, щоб повіки, а такі собі гумоподібні заслінки, що проковтнули око, наче губи, що з'явились ні звідки. На якусь мить воно зникло. І тільки тепер Йонатан перелякався, і від справжнього жаху йому волосся стало дибки. Одним махом він заскочив до кімнати, і перш ніж око голуба розплющилось, встиг зачинити двері. Повернувши автоматичний замок, він зробив три кроки до ліжка. Обережно сів, тремтячи всім тілом. Серце його несамовито калатало. Чоло було холодне, мов лід, і він відчув, як на потилиці уздовж хребта виступив піт. Першим спало на думку, що в нього починається інфаркт, чи серцевий напад, чи принаймні судинний колапс. «Твій вік саме пасує для таких речей», – думав він. «Після 50 досить найнікчемнішої нагоди для такої біди». І він боком звалився на ліжко, натягнув ковдру на плечі, що їх морозило, і почав чекати на судомний біль, на кольки у грудях та плечах. Якось він читав у своєму медичному довіднику, що саме це є безпомилковими симптомами інфаркту. Або ж на поступове згасання свідомості. Проте нічого такого не сталося. Серцебиття вгамувалось, кров у голові та кінцівках знову рухалась рівномірно, а притаманні інфарктові прояви паралічу не наставали. Йонатан зміг поворушити пальцями руки і ніг, скривити кілька гримас на обличчі. Це означало, що з органічної і неврологічної точок зору все було більш-менш у порядку. Замість того в мозку вирувала безладна маса абсолютно некорованих страхітливих думок, ніби зграя чорних кроків. Голова тріщала від паніки та криків. «Тобі кінець?» – каркала щось. «Ти старий, тобі кінець, якщо вже голуб перелякав тебе на смерть. Звичайнісінький голуб загнав тебе назад до кімнати, здолав тебе, взяв у полон. Ти помреш, Йонатане, ти помреш, якщо не зараз, то незабаром. А твоє життя було неправильним. Ти змарнував його, бо навіть голубові під силу підірвати його. Ти мав би його вбити, але ти не можеш його вбити. Ти навіть мухи не здатний скривдити. Хоча муху все-таки зміг би, хіба що муху, чи комара, чи маленького жучка. Але ніколи теплокровне створіння, теплокровну півкілограмову істоту, як голуб, ти скоріше підстрелив би людину, півпав, це робиться швидко, в результаті лише маленький отвір розміром 8 мм. Усе чисто і дозволено. Параграф 1 службового розпорядження для озброєного охоронного персоналу. Таке навіть вимагається. Ніхто не має права тобі дорікнути, якщо ти застрелиш людину. Навпаки. Але голуба? Як це можна застрелити голуба? Він тріпотить, голуб. Легко можна промахнутись. Це хуліганство – стріляти у голуба. Це заборонено. Це приведе до вилучення службової зброї, до втрати місця роботи. Ти можеш потрапити до в'язниці, вистріливши в голуба. Ні, ти не можеш його вбити. Але жити, жити з ним ти так само не можеш. Ніколи. В одному будинку, де живе голуб, людина більше жити не може. Голуб – це втілення хаосу та анархії. Голуб, що безладно ширяє туди-сюди, впивається кігтями і клює тебе в очі. Голуб, який постійно розносить сміття та розтрушує згубні бактерії та віруси менінгіту. Та ще й не один. Голуб, він приваблює інших голубів. Вони паруються і розмножуються блискавично швидко. Тебе окупує ціла армія голубів. Ти не зможеш вийти з кімнати. Помреш з голоду, задихнешся від власних екскрементів. Муситимеш викинутися з вікна і лежати розпластаним на тротуарі. Ні, ти занадто боягузливий. Ти сидітимеш у замкненій кімнаті і кликатимеш на допомогу.
Ось так кричало і хрипіло в його голові. І Йонатан був настільки розгублений і збентежений, що вчинив щось таке, чого не робив з раннього дитинства, а саме, склавши у своєму нещасті руки для молитви, «Ой, Боже ж, мій Боже!» почав молитися. «Чому ти мене залишив? За що ти мене так караєш? Отче наш, що ти єси на небесах, врятуй мене від цього голуба. Амінь!» Це, як ми бачимо, не зовсім молитва, а радше зліплене з уламків пам'яті його рудиментарного релігійного виховання белькотіння, що виривалося з нього. Однак це теж допомогло, тому що вимагало певної розумової концентрації, прогнавши таким чином плутанину думок. Інша річ допомогла йому ще дужче. Ледве він встиг доказати молитву, як відчув таку нагальну потребу помочитися, що міг осквернити ліжко, на якому лежав, свою гарну перину і навіть красивий сірий килим, якщо йому не вдасться протягом кількох наступних секунд здійснити полегшення деінде. Це остаточно повернуло його до тями. Ухаючи, він став, кинув розпачливий погляд на двері. Ні, він не зміг би вийти через ці двері, навіть якби проклятого птаха там не було. Він не витримає до туалету. Ступив до умивальника, розстебнув купальний халат, спустив піжамні штани, відкрутив кран і помочився в раковину. Він ніколи раніше не робив такого. Жахом була одна лише думка – взяти і попісяти в гарну, біленьку, до близько начищену раковину, яка служила йому для догляду за тілом та для миття посуду. І він ніколи не міг би подумати, що зможе так низько опуститись, що він коли-небудь буде здатним на таке блюзнірство. І зараз, коли він спостерігав, як вільно і нестримно текла його сеча і, змішуючись з водою, зникала в отворі зливу, коли він відчував колосальне полегшення в нижній частині живота, у нього на очах виступили сльози, так йому стало соромно. Коли справа була завершена, він дав воді ще якийсь час текти, після чого ґрунтовно почистив раковину спеціальним порошком, щоб видалити найменші сліди вчиненого неподобства. Один раз не рахується, мимрив він сам собі, ніби вибачався перед раковиною, кімнатою чи самим собою. Один раз не рахується. Це було виняткове скрутне становище, такого, звичайно, ніколи більше не буде. Він трохи заспокоївся. Витирання, прибирання пляшки із засобом для чищення, викручування ганчірки – такі звичні, часто повторювані дії повернули його у прагматичне русло. Він поглянув на годинник. Було саме 7:15. Як правило, 7:15 він був уже поголений і застеляв ліжко. Проте відставання було не критичним, він зможе все надолужити. У крайньому разі відмовиться від сніданку. Якщо не снідатиме, порахував він, то навіть випередить свій звичний розпорядок дня на 7 хвилин. Важливо, щоб він не пізніше, ніж о 8:05 вийшов з кімнати, бо 7:45 він мав бути в банку. Щоправда, він ще не знав, як йому це здійснити, хоч і мав у запасі ще 3/4 години. Це чимало. 45 хвилин – це багато часу, особливо, коли тобі щойно довели зазирнути у вічі смерті і ледве уникнути інфаркту. Цього часу було б удвічі більше, якби ти не стояв під вимушеним тиском переповненого міхура. Отож він вирішив виконувати свої звичні ранкові дії так, наче нічого не трапилось. Напустивши в раковину гарячої води, він почав голитись. Під час гоління він ґрунтовно розмірковував. «Йонатан Еноель», – звернувся він до себе. «Протягом 2 років ти був солдатом, він до Китаю, і там долав численні скрутні ситуації. Якщо ти збереш докупи всю свою мужність і все своє почуття гумору, якщо ти, відповідно, зосередишся і тобі пощастить, то вихід з кімнати тобі може вдатись. Але що, коли він таки вдасться? Що, коли ти насправді пройдеш повз жахливу тварину до дверей, неушкодженим дістанешся до сходового майданчика і потрапиш у безпечне місце? Ти зможеш піти на роботу, щасливо пережити день, але що ти робитимеш потім? Куди підеш сьогодні ввечері? Де проведеш ніч?» Бо він ясно усвідомлював, що втікши від голуба один раз, він не хотів зустрічатись з ним удруге. І він за жодних обставин не міг би жити з цим голубом під одним дахом. Жодного дня, жодної ночі, жодної години. Отже, він мав бути готовий провести цю, а можливо, і кілька наступних ночей у пансіоні. Це означало, що йому необхідно взяти з собою приладдя для гоління, зубну щітку та білизну на зміну.
Крім того, йому знадобиться його чекова, а про всяк випадок і ощадна книжка. Він мав на поточному рахунку 1200 франків. Цього має вистачити на 2 тижні, якщо він знайде дешевий готель. Якщо ж голуб і далі блокуватиме його кімнату, йому доведеться звернутися до заощаджень. На ощадному рахунку лежало 6000 франків, ціла купа грошей. На них він міг би місяцями жити в готелі. Крім того, він же отримував свій оклад – 3700 франків чистими на місяць. З іншого боку, він мусив до кінця року виплатити 8000 франків мадам Лассаль – останню частину за кімнату. За свою кімнату. За кімнату, в якій він більше не буде мешкати. Як же йому пояснити мадам Лассаль прохання про відстрочку останнього платежу? І він же не скаже їй: «Мадам, я не можу сплатити вам останні 8000 франків, бо я вже кілька місяців поспіль живу в готелі, оскільки кімната, яку я хочу у вас купити, заблокована голубом». Такого ж він їй сказати не може. І тут він згадав, що має ще 5 золотих монет, 5 наполеонів, кожен з яких запросто коштуватиме 600 франків. Він купив їх у 1958-му, під час Алжирської війни, зі страху перед інфляцією. Хоч би не забути взяти з собою ці 5 наполеонів. І ще в нього був вузенький золотий браслет від матері, і радіоприймач, і фешенебельна посріблена кулькова ручка. Такі ручки отримали до Різдва всі співробітники банку. Якщо продати всі ці скарби, то він зміг би за умов надзвичайної заощадливості мешкати в готелі до кінця року та ще й виплатити мадам Лассаль 8000 франків. А з 1 січня становище покращиться, бо тоді він буде вже власником кімнати і не муситиме платити за оренду. А голуб зиму, може, не переживе. Як довго живе голуб? 2 роки? 3 роки? 10 років? А якщо це був старий голуб? Може, він помре через тиждень? Може, він помре ще сьогодні? Може, він взагалі прийшов сюди, щоб померти? Він закінчив гоління, випустив воду з раковини, сполоснув її, знову наповнив, помив верхню частину тіла та ноги, почистив зуби, знову випустив воду з раковини і витер її на чисто ганчіркою. Потім застелив ліжко. Під шафою в нього стояла стара картонна валіза, в якій він зберігав свою брудну білизну, щоб раз на місяць відносити її до пральні. Він витягував її, випорожнив і поставив на ліжко. Це була та сама валіза, з якою він у 1942-му їхав з Шарептона до Кавальйона, та сама, з якою він у 1954-му прибув до Парижа. Коли він поглянув зараз на цю стару валізу, що стояла на його ліжку, і почав наповнювати її не брудною, а чистою білизною, парою черевиків, предметами туалету, праскою, чековою книжкою та коштовностями, як для далекої мандрівки, йому на очі знову навернулись сльози, але на цей раз не від сорому, а з тихого розпачу. Він почував себе так, ніби повернувся на 30 років назад, ніби втратив 30 років свого життя. Коли він закінчив складати, була за 7:45. Він одягнувся, спочатку звичайну уніформу, сірі штани, синю сорочку, шкіряний піджак, шкіряну портупею з кобурою для пістолета, сірий службовий кашкет. Потім він озброївся для зустрічі з голубом. Найбільшу огиду викликала в нього думка про те, що той міг би до нього якось доторкнутися, як от клюнути в гомілку, або, злетівши, зачепити крилами його руки чи потилицю, або ще гірше – приземлитись на нього своїми кіхтистими лапами. Тому він взув не легкі черевики, а грубі, високі шкіряні чоботи з натуральним ягнячим хутром усередині, які використовував хіба що в січні чи лютому. Вбрався в зимове пальто, застебнув його зверху донизу, навколо шиї намотав вовняний шарф аж до підборіддя, а руки захистив шкіряними рукавицями з підкладкою. У праву руку він взяв парасолю. Ось у такому спорядженні він стояв за 7:45 на поготові, щоб наважитись вистрибнути зі своєї кімнати. Знявши кашкета, він протулив вухо до дверей. Нічого не було.
Голуба перед дверима вже не було. На кахлі, де він сидів, залишилися лише смарагдово-зелені клякси розміром з 5-франкову монету та малесенька біла пір'їнка, яка тремтіла на протязі, що йшов від дверної щілини. Йонатан здригнувся від огиди. Найліпше він відразу зачинив би двері. Його інстинктивна вдача хотіла відсахнутись назад, до надійної кімнати, геть від жахіття по той бік дверей. Але тут він помітив, що там була не лише одна клякса, а багато клякс. Цілий шматок коридору, куди сягало його око, був заляпаний цими смарагдово-зеленими, вологоблискучими кляксами. Проте сталося щось дивне. Велика кількість гідоти не те, щоб збільшила Йонатанове почуття відрази, а навпаки, посилила його волю до опору. Від тієї єдиної клякси і від тієї єдиної пір'їнки він, напевно, відсахнувся б, зачинив би двері назавжди. Та оскільки голуб загидив чи не всенький прохід, ця універсальність ненависного феномена мобілізувала його хоробрість. Він відчинив двері повністю. І тут він побачив голуба. Він сидів праворуч на відстані півметра, в самісінькому кінці коридору, в куточку. Туди падало так мало світла, що Йонатан, кинувши лише короткий погляд у його бік, не розглядів, спав він чи ні, було його око відкрите чи закрите, та він і не хотів цього знати. Він взагалі ладен був би його не бачити. У книзі про тропічний світ він якось читав, що певні тварини, насамперед орангутанги, нападають на людей лише тоді, коли ті дивляться їм у вічі. Якщо ж не звертати на них уваги, то й вони залишать тебе у спокої. Може, це так само стосується й голубів? У будь-якому разі Йонатан вирішив удавати, ніби голуба більше не існує. Принаймні, більше на нього не дивитись. Він повільно витягнув валізу в коридор. Дуже повільно й обережно пробрався між зеленими плямами. Потім розкрив парасолю, тримаючи її лівою рукою перед грудьми та обличчям, наче щит. Ступив у коридор, продовжуючи слідкувати за кляксами. Зачинив за собою двері. Наперекір усім намірам діяти так, наче нічого не сталося, він знову відчув страх. Серце гупало аж під горлом, і коли він не одразу зумів одягненими в рукавиці пальцями вийняти ключ із кишені, то почав від нервового напруження тремтіти, наслідок чого ледве не вислизнула парасоля. І доки він, ухопивши парасолю правою рукою, намагався затиснути її між плечем та щокою, ключ таки справді впав на підлогу, майже посередині однієї з клякс. Він мусив нагнутися, щоб його підняти. І коли він його нарешті міцно затиснув, то від хвилювання тричі помилявся, доки встромив його в замковий отвір і двічі повернув. У цю мить йому здалося, наче він почув за спиною якесь хвилювання, чи, може, сам просто зачепив парасолею стіну. Та ось він почув його знову. Однозначно, коротке, сухе биття крил. Його охопила паніка. Висмикнувши ключа з отвору, хопивши валізу, він кинувся тікати. Розкрита парасоля вшкрябала стіну. Валіза грюкала об двері інших кімнат. Посеред проходу стояли стулки відчиненого вікна. Він протиснувся повз них, тягнучи за собою парасолю, так сильно і незграбно, що розлізлась крамна оббивка, на що він не звернув уваги. Йому було все байдуже, аби тільки швидше, швидше, швидше втекти звідси геть. Лише досягнувши сходового майданчика, він на мить спинився, щоб скласти остогидлу парасолю, і озирнувся. Світлі промені ранкового сонця падали через вікно і виокремлювали гостро окреслений прямокутник світла із сутінків коридору. Крізь них нічого не було видно, і тільки примруживши очі і напружено вдивляючись, Йонатан побачив, як там, геть позаду, голуб відірвався від темного закутка, зробив кілька швидких, хитливих рухів уперед, після чого приземлився знову, безпосередньо перед дверима його кімнати. З огидою він одвернувся і почав спускатися сходами. В цю мить він був переконаний, що ніколи не зможе сюди повернутися. Від сходинки до сходинки він заспокоївся.
На сходовому майданчику другого поверху його кинуло в жар, коли йому раптом спало на думку, що він усе ще одягнений у зимове пальто, шарф та взутий у хутряні чоботи. Будь-якої миті з дверей, що виходили з квартир господарів сюди на задвірок, може вийти покоївка, прямуючи на закупи, або месьє Ріго, виставити порожні пляшки з-під вина, чи навіть сама мадам Лассаль, байдуже з якої причини. Вона встає рано, мадам Лассаль. Вона й зараз була вже на ногах, проникливий аромат її кави було чути на сходах. Отже, мадам Лассаль може відчинити двері своєї кухні. А тут перед нею стоїть він, Йонатан, при яскравому серпневому сонці, найхимернішому зимовому спорядженні. Вона не зможе просто так не звернути увагу на таку незручність. Йому доведеться щось пояснювати. Але як? Придумати якусь побрехеньку, але яку? Для такого зовнішнього вигляду не було переконливого пояснення. Можна було тільки подумати, що він збожеволів. Напевно, він збожеволів. Він поставив валізу, дістав з неї пару черевиків і стрімко зняв рукавиці, пальто, шарф та чоботи. Ступивши в черевики, він запхав до валізи шарф, рукавиці й чоботи, а пальто підхопив на руку. Таким чином, як йому здавалося, його існування було перед кожним знову виправдане. У будь-якому разі він зможе стверджувати, що несе здавати свою білизну до пральні, а пальто – до хімчистки. З помітним полегшенням він продовжив свої сходження. У дворі він наштовхнувся на консьєржку, яка саме завозила на тачечці з вулиці бачки для сміття. Відчувши, що його впіймали, він аж заспотикався. Він не міг повернутися в темряву під'їзду. Вона його вже помітила. Отже, мусив іти далі. «Здрастуйте, мосьє Ноель», – сказала вона, – коли він проходив повз неї навмисне бадьорим кроком. «Доброго дня, мадам Рокар», – пробуманів він. Вони ніколи не розмовляли одне з одним. Протягом 10 років, відколи вона з'явилася в будинку, він ніколи не сказав їй більше, аніж «Добрий день, мадам», «Доброго вечора, мадам» та «Дякую, мадам», коли вона вручала йому кореспонденцію. Не те, щоб він мав щось проти неї. Вона не була неприємною особою. Вона нічим не відрізнялася від своїх попередниць. Вона була якось консьєржки, невизначеного віку, між 50 та під 70. Вона якось консьєржки ходила перевальцем, мала повновату фігуру, блідий колір обличчя та затхлий запах. Коли вона не возилася з бачками для сміття, не прибирала поріг або не справляла хутенько покупок, то сиділа при неоновому світлі у своїй маленькій комірчині, що в проході між вулицею та двором мала ввімкнений телевізор, шила, прасувала, готувала їжу та впивалась дешевим червоним вином або вермутом, точнісінько, як будь-яка інша консьєржка. Ні, він справді нічого не мав проти неї. Але він мав щось проти консьєржок взагалі, бо консьєржки були тими людьми, хто за своєю професією постійно стежить за іншими людьми. А особливо мадам Рокар була тією, хто постійно спостерігав саме за ним, Йонатаном. Було абсолютно неможливо пройти повз мадам Рокар так, щоб вона найкоротшим, майже невидимим поглядом тебе не зафіксувала. Навіть коли вона, сидячи на стільці у своїй комірчині, засинала, що траплялось в основному раннього надвечір'я та після вечері, досить було найтихішого рипіння вхідних дверей, щоб вона на кілька секунд прокинулась і зафіксувала перехожого. Жодна людина у світі не звертала так часто, та ще й такої пильної уваги на Йонатана, як мадам Рокар. Друзів у нього не було. У банку він належав, так би мовити, до майна. Клієнти сприймали його як аксесуар, а не як особу. В супермаркеті, на вулиці, в автобусі, та й коли там він їздить автобусом, його анонімність забезпечувалась масою інших людей. Одна єдина мадам Рокар знала і опізнавала його щодня, даруючи йому щонайменше двічі на день свою безсоромну увагу. При цьому вона могла видобувати таку інтимну інформацію про його спосіб життя, як, приміром, у що він був одягнений, скільки разів на тиждень він міняв свою сорочку, чи помив він голову, що він із собою на вечерю, чи отримував він пошту і від кого.
І чому в біса вона знову на мене витріщилась? Чому вона знову мене контролює? Чому вона не дає мені можливості, зрештою, залишитися недоторканим, не звернувши на мене жодної уваги? Чому люди такі нав'язливі? І оскільки він сьогодні через події, що сталися, був особливо вразливий, і як йому здавалося, в образі валізи та зимового пальта абсолютно відкрито ніс із собою всю нікчемність власного буття, то погляди мадам Рокар дошкуляли йому особливо боляче. А привітання «Доброго ранку, месьє Ноель» прозвучало як справжнє глузування. І тоді хвиля обурення, яку він досі надійно стримував, раптом перелилася через край, трансформувалася у відвертий гнів, і він зробив те, чого раніше ніколи не робив. А майже проминувши мадам Рокар, він зупинився, поставив свою валізу, поклав на неї зимове пальто і повернувся назад. Він повернувся, відважившись нарешті хоч раз протиставити щось нав'язливості її погляду та її звертанням. І він ще не знав, що має зробити чи сказати, прямуючи до неї. Він знав лише, що він щось зробить або скаже. Нестримна хвиля обурення несла його на неї, а його хоробрості не було меж. Вивантаживши бачки для сміття, вона збиралась повернутися до своєї комірщини, коли він спинив її точнісінько посеред двору. Вони зупинилися на відстані пів метра одне від одного. І він ще ніколи не бачив її блідого обличчя з такої близької відстані. Шкіра пишних щік видалась йому занадто ніжною, як старий, дряхлий шовк. А в її очах, карих очах, якщо подивитись них зблизька, не було нічогісінько від тієї колючої набридливості. Навпаки, скоріше щось м'яке, майже по-дівочому сором'язливе. Та Йонатан, помітивши деталі, які, звичайно, мало відповідали портрету мадам Рокар, що він його носив у собі, не дав збити себе з пантелику. Щоб надати розмові офіційного характеру, він злегка доторкнувся до службового кашкета і заговорив досить різким голосом. «Мадам, я маю вам дещо сказати». Цієї миті він усе ще не знав, що саме він хоче сказати. «Так, так, месьє Ноель», – відгукнулась мадам Рокар коротким, раптовим рухом відкидаючи голову на потилицю. «Вона схожа на пташку», – подумав Йонатан, – «на маленьку перелякану пташку». І він повторив своє звертання різким тоном. «Мадам, я ось що маю вам сказати». Щоб потім з подивом почути, як усе ще зростаюче обурення поза його волею сформувалося в таке речення. «Перед моєю кімнатою сидить птах, мадам». І далі уточнюючи. «Голуб, мадам. Він сидить на кахлях перед моєю кімнатою». І лише на цьому місці йому вдалося приборкати свою мову, що виривалась на поверхню з несвідомого, та спрямувати її у певному напрямку, а отже, він додав, пояснюючи, «Цей голуб, мадам, загидив послідом увесь коридор 7-го поверху». Мадам Рокар кілька разів переступила з ноги на ногу, закинула голову ще далі на потилицю і запитала, «А звідкіля він узявся, цей голуб, месьє?» «Я не знаю», – сказав Йонатан. «Очевидно, він залетів через вікно в коридорі. Воно відчинене. І вікно повинно завжди бути зачиненим. Так записано у правилах внутрішнього розпорядку». «Мабуть, хтось із студентів відчинив його», – сказала мадам Рокар. «Через спеку». «Можливо», – промовив Йонатан. «Але воно все ж має бути зачиненим, особливо влітку. Якщо раптом буря, воно може грюкнути і розбитись. Влітку 1961-го таке вже було. Тоді заміна шибки коштувала 150 франків. З того часу у правилах внутрішнього розпорядку записано, що вікно має завжди бути зачиненим». Він знав, що його постійне звертання до правил внутрішнього розпорядку має в собі щось сміховинне. Та й не цікавило його зовсім, яким чином голуб міг туди потрапити. Йому не хотілося ще детальніше говорити про голуба. Ця прикра проблема стосувалась тільки його одного. Він хотів якось позбутись обурення нав'язливими поглядами мадам Рокар, та й годі, що й сталося з першим же реченням. Зараз обурення вгамувалось, він уже не знав, як йому бути далі. «То треба вигнати голуба та зачинити вікно», – сказала мадам Рокар.
Вона промовила це так, ніби йшлось про найпростішу річ на світі, і ніби тоді все знову буде в порядку. Йонатан мовчав, і він заплутався своїм поглядом на коричневому дні її очей. Він ледве не загруз у них, немов у м'якому коричневому болоті, так що мусив на секунду заплющити очі, щоб вийти на поверхню, і відкашлятися, щоб віднайти свій голос. Річ у тім, почав він знову відкашлюючись, річ у тім, що там повно плям. Самі зелені плями. І пір'я теж. І він загинув увесь прохід. Ось у чому проблема. Звичайно, месьє, сказала мадам Рокар. Прохід треба прибрати, але спочатку слід вигнати голуба. А вже ж, погодився Натан, так-так, і подумав, що вона має на увазі, чого вона хоче, чому вона каже, треба вигнати голуба. Може, вона вважає, що я повинен вигнати голуба? І йому захотілося, щоб він ніколи так і не наважився заговорити до мадам Рокар. «Так-так», – продовжував він белькотіти, – «треба, треба його вигнати. Я б його давно вигнав, але не встиг. Я поспішаю. Як бачите, зі мною білизна і зимове пальто. Я маю занести пальто до хімчистки, а білизну здати у прання, а потім мені на роботу. Я дуже поспішаю, мадам, тому я не міг вигнати голуба. Я хотів вам тільки повідомити про цей випадок. Насамперед через клякси. Основна проблема – це забруднення проходу послідом голуба, що суперечить правилам внутрішнього розпорядку. Згідно з правилами, прохід, сходи та туалет повинні завжди бути чистими». Він не міг пригадати, щоб ще колись у житті йому доводилось вести таку заплутану розмову. Брехня, здавалось, проявилася у своїх найгрубіших рисах. А єдина правда, яку вона мала приховати, а саме, що він ніколи ні за що не зміг би прогнати голуба, а навпаки, голуб уже давно прогнав його, була виявлена найнеприємнішим чином. І навіть якщо мадам Рокар не почула цю правду з його слів, то вона мусила прочитати її зараз на його обличчі, бо він відчув, як його кинуло в жар, як кров'ю наливається обличчя і як палали від сорому його щоки. Та мадам Рокар вдавала, ніби нічого не помічала, або вона справді нічого не помітила. Вона тільки сказала: «Дякую вам за повідомлення, месьє, я про це подбаю». Після чого схилила голову і, обігнувши Йонатана, прочовгала до вбиральні біля своєї комірчини, де й зникла. Йонатан дивився їй услід. Якщо у ньому й залишались якісь крихти надії на те, що хтось зможе врятувати його від голуба, то зараз вони зникли, а разом з сумним видовищем щезли у своїй вбиральні мадам Рокар. «Ні про що вона не подбає», – подумав він. «Ні про що. Та й навіщо воно їй треба? Вона лише консьєржка, а отже зобов'язана підмітати сходи та коридор, чистити один раз на тиждень спільну вбиральню, але аж ніяк не проганяти якогось голуба. Найпізніше сьогодні пополудні вона нап'ється вермуту і забуде про цей випадок, якщо вже не забула зараз, у цю мить». Рівно о 8:15 Йонатан був перед банком. Саме на 5 хвилин раніше, ніж прибули заступник директора, месьє Вільман та мадам Рок, старша касирка. Всі разом вони відчинили головний портал. Йонатан – зовнішні віконниці грати, мадам Рок – зовнішні скляні бронедвері, месьє Вільман – внутрішні скляні бронедвері. Потім Йонатан та месьє Вільман вимкнули своїми торцевими ключами сигналізацію. Йонатан та мадам Рок відчинили аварійні двері з подвійним замком, що вели до підвального приміщення, після чого мадам Рок та месьє Вільман зникли в підвалі, щоб своїми сполученими ключами відчинити сейфи, у той час як Йонатан, сховавши валізу, парасолю та зимове пальто в гардеробі поруч з туалетом, зайняв своє місце біля внутрішніх скляних бронедверей та почав запускати співробітників, що поступово надходили, натискаючи на 2 кнопки, одна з яких в автоматичному режимі за ключовою схемою відчиняла зовнішні, а друга – внутрішні бронедвері. О 8:45 увесь персонал зібрався. Кожен розмістився на своєму робочому місці за віконечками, у касовому залі або в конторах. І Йонатан вийшов з банку, щоб зайняти свій пост на мармурових східцях перед головним порталом.
Почалося його безпосереднє чергування. Це чергування ось уже протягом 30 років полягало ні в чому іншому, як у тому, що Йонатан у першій половині дня з 9 до 13 та з 14.30 до 17.30 пополудні простоював перед полтаром або патрулював розміреним кроком туди-сюди на найнижчій із трьох мармурових сходинок. Десь близько пів на 10 та між 16.30 та 17 була невеличка перерва, викликана поважним заїздом служби перевезення коштовностей Брінка. Для нього теж треба було відчинити металеві грати. Його пасажирові так само належав вітальний жест, звісно, не шанобливий, коли долоня торкається козирка, а недбаліший, яким вітають колег, легенько змахуючи від кашкета вказівним пальцем. А більше нічого не відбувалося. Йонатан стояв собі, дивився поперед себе і чекав. Часом він дивився собі під ноги, часом на бруківку, а іноді на кафе по інший бік вулиці. Часом він проходив по нижній мармуровій сходинці 7 кроків ліворуч та 7 кроків праворуч, або залишав нижню сходинку та ставав на другу. А іноді, коли сонце пекло несамовито і спека вичавлювала вологу під ободом каштовета, він вибирався аж на 3-ю сходинку, затінену даху порталом, щоб там, знявши на мить кашкета та витерши рукавом спітніле чоло, продовжувати стояти, дивитися і чекати. Одного разу він порахував, що до пенсії час його стояння на цих 3 мармурових сходинках становитиме 75 тисяч годин. Таким чином він буде, напевне, єдиною людиною у всьому Парижі, а може й у всій Франції, яка найдовше простояла на одному й тому самому місці. Очевидно, він уже був такою людиною, провівши на мармурових сходах 55 тисяч годин. У місті було зовсім мало охоронців з постійним місцем роботи. Більшість банків користувалися послугами так званих «товариств охорони об'єктів», які виставляли перед їхніми дверима молодиків із широко розставленими ногами та неприязним поглядом, які через кілька місяців, а часто навіть через кілька тижнів, змінювались. Змінювались іншими типами з такими самими неприязними поглядами. Буцімто з психологічних причин вважалося, що пильність охоронця, який надто довго відбуває службу на одному і тому самому місці, з часом слабшає. Його реакція на події довкола притуплюється, і він стає ледачим, недбалим, а отже непридатним для своїх обов'язків. Усе це нісенітниця. Йонатану було краще знати. Пильність вартового згасала вже через кілька годин. Своє оточення, а тим паче багато сотень людей, які заходили до банку, він з першого дня сприймав несвідомо, та в цьому й не було потреби, бо грабіжника банку все одно неможливо було відрізнити від звичайного клієнта. І навіть якби охоронець міг це зробити і перегородити грабіжникові шлях, то він давно був би застрелений і мертвий, навіть не встигнувши розстебнути кобуру. Тому що грабіжник, на відміну від охоронця, володів незаперечною перевагою несподіванки. Немов сфінкс, так вважав Йонатан, бо він колись читав у одній із своїх книг про сфінксів. Охоронець був немов сфінкс. Він впливав не дією, незвичайною тілесною присутністю. Її, тільки її, він протиставляв потенційному грабіжникові. «Ти мусиш пройти повз мене», – каже сфінкс осквернителю могил. «Я не можу тебе зупинити, але ти мусиш пройти повз мене. І якщо ти посмієш це зробити, тобі не уникнути помсти богів та ман фараона». Так і охоронець. «Ти мусиш пройти повз мене. Я не можу завадити тобі. Але якщо ти посмієш, тобі доведеться мене застрелити. Тоді тобі не уникнути покарання у вигляді засудження через убивство». Йонатан, звісно, розумів дуже добре, що сфінкс мав дещо дієвіші санкції, ніж охоронець. Охоронець не міг погрожувати помстою богів. Та й у випадку, якщо грабіжникові було наплювати на санкції, сфінкс нічим не ризикував. Він був з базальту, витисаний зі справжнісінької скелі, вилитий з бронзи або вимурований з каменю.
Він запросто переживав розкрадання могил протягом 5000 років. Тоді як охоронець уже за першої спроби пограбування банку через якихось 5 секунд мусив би розпрощатися з життям. Та все ж Йонатан вважав, що вони були схожі один на одного. Сфінкс та охоронець. Бо влада їх обох була не інструментальна, а символічна. І лише усвідомлюючи цю символічність влади, що становила всю його гордість та самоповагу, надавала йому сили та витривалості, захищала краще, аніж пильність, зброя чи броньоване скло, Йонатан стояв на мармурових східцях перед банком, ніс свою службу ось уже протягом 30 років, без жодного страху, сумніву, чи бодай найменшого почуття невдоволення, і без неприязного виразу обличчя аж по сьогоднішній день. Проте сьогодні все було інакше. Сьогодні Йонатанові ніде не вдалося зберігати свою сфінківську незворушність. Уже через кілька хвилин він відчув, як тягар його власного тіла спричинає біль у підошвах ніг. Перемістив вагу з однієї ноги на іншу, тоді знову назад, перейшовши таким чином у тихе похитування. Так йому не доводилось робити кроків у бік, щоб не втратити центр тяжіння, з яким у нього досі все було у зразковому порядку. Раптом йому засвербіло на стегнах, з боку грудей та на потилиці. Замить засвербіло чоло, так, наче шкіра на ньому стала сухою, як часом буває взимку, при тому, що зараз було гаряче, занадто гаряче, як для 8:45, чоло вже було таким мокрим, яким мало б стати лише о 11:30. Засвербіли руки, груди, спина, ноги аж донизу, свербіло скрізь, де була шкіра, і він залюбки почухався б, нестримно й жадібно. Але де ж таке бачено, щоб охоронець чухався привселюдно? Отож він набрав повні груди повітря, згорбився, розслабив спину, підняв і опустив плечі, потерся таким чином о свій одяг, щоб здобути бодай якесь полегшення. Але ці незвичні викрутаси та посмикування лише посилили те похитування, і маленькі бокові кроки були вже недостатніми для збереження рівноваги. Так що Йонатан змушений був усупереч звичці припинити свою, немов з каменю, витисану позу вартового ще до прибуття лімузина месьє Рьоделя близько 9:30, щоб перейти до рухливого патрулювання. Сів 7 кроків ліворуч, 7 кроків праворуч. При цьому він намагався зачепитися поглядом за край другої мармурової сходинки, ковзати по ній туди-сюди, мов би візочком, на надійній колії, щоб з допомогою цієї монотонно повторюваної одноманітної картинки краю мармурової сходинки досягнути жаданого спокою сфінкса, який дозволить йому забути про тягар свого тіла, про свербіж шкіри і взагалі про всю дивну плутанину в голові та в душі. Але в нього нічого не виходило. Візочок постійно збивався з колії. З кожним порухом повік погляд відривався від проклятого краю сходинки і перескакував на якісь інші речі. Обривок газети на тротуарі, ногу в блакитній шкарпетці, жіночу спину, корзину з хлібинами, ручку зовнішніх броньованих дверей, яскраво-червоний ромб реклами тютюну біля кав'ярні напроти, велосипед, солом'яний бриль, якесь обличчя, і ніде він не міг прилипнути, знайти нову точку відліку, яка забезпечила б йому душевну рівновагу і орієнтацію. Щойно праворуч було сфокусовано солом'яного капелюха, як погляд зачепив автобус ліворуч, що потягнув його вулицею вниз, щоб через кілька метрів перекинутись на білий спортивний кабріолет, який погнав його знову праворуч вулицею вгору, де тим часом зник солом'яний капелюх. Погляд даремно шукав його в натовпі перехожих серед великої кількості капелюхів. Тоді завис на троянді, що гойдались на зовсім іншому капелюсі. Відірвався, впавши нарешті назад на край сходинки, але не в змозі заспокоїтись, продовжував невтомно ширяти від точки до точки, від цятки до цятки, від риски до риски. Здавалося, що в повітрі сьогодні висить імла, як це буває пополудні в найспекотніші дні липня. Прозорі серпанки тремтіли на тлі предметів. Контури будинків, обриси гребенів та дахів вимальовувалися яскравим блиском, але одночасно й розмито, ніби обтріпані.
Стічні канавки та шви між тесаними каменями тротуару, як правило, виведені ніби під лінійку, в'юнились мерехтливими віражами. А всі жінки, здавалось, одягнулись у одні яскраві сукні, спалахуючи, мов полум'я, притягували погляд, однак не давали йому затриматись на собі. Не залишалось нічого чітко окресленого, нічого не можна було побачити виразно. Все ряхтіло. «У мене щось з очима», – подумав Юнатан. Я став за ніч короткозорим. «Мені потрібні окуляри». Дитиною він колись мусив носити окуляри. Несильні – мінус 0,75 діоптрі обидві лінзи. Він був настільки зайнятий цією жахливою думкою, що повторний короткий сигнал не зовсім проник у його свідомість. Лише за четвертим чи п'ятим разом, коли сигнал тривав довше, він почув, зреагував і підняв голову. А там, перед гранчастими ворітьми, вже справді стояв чорний лібузин месьє Рюделя. Як він міг прогавити його наближення? Зазвичай йому не треба було навіть дивитися. Він відчував, що той їхав, і він чув гудіння його двигуна. Він міг спати і прокинутись, як той пес, коли наближався лімузин месьє Рюделя. Він не те, що поквапився. Він кинувся, ледь не впавши, відчиняти ворота. Віддав честь, пропустив автомобіль, відчуваючи, як стогонить його серце. І як рука тремтить біля козирка. Коли він, зачинивши ворота, повертався до головного входу, він обливався потом. «Ти прогавив лімузин месьє Рюделя?» Пробурмотів він тремтячим від розпачу голосом і, нездатний осягнути те, що трапилось, повторив. «Ти прогавив лімузин месьє Рюделя? Ти його прогавив? Не впорався? Грубо знехтував своїми обов'язками? Ти не тільки сліпий, ти глухий, ти старий і нікудишній, ти більше не придатний для вартового». Підійшовши до нижньої мармурової сходинки, він вибрався на неї, намагаючись знову зайняти свою позицію. Він одразу помітив, що це йому не під силу. Плечі не трималися рівно, руки теліпалися вздовж тулуба. Він знав, що в цю мить має сміховинний вигляд, але не міг цьому жодним чином зарадити. У тихому розпачі він подивився на узбіччя, на вулицю, на кав'ярню напроти. Мерехтіння в повітрі припинилось. Усе знову було в порядку. Лінії проходили прямо, світ виразно розстелявся перед його очима. І він чув шум вулиці, шипіння автобусних дверей, голоси кельнерів із кав'ярні, стукіт жіночих підборів. Ані його зір, ані слух не були якимось чином пошкоджені. Але піт заливав йому обличчя. Йому стало млосно. Він розвернувся, ступив на другу сходинку, потім на третю, доки опинився в затінку перед колоною біля зовнішніх броньованих дверей. Він склав руки за спиною так, що вони доторкнулись до колони. Потім він обережно сперся на власні руки, на колону. Він сперся вперше за весь 30-річний час своєї служби. На кілька секунд заплющив очі. Так йому було соромно. Під час обідньої перерви він вийняв із гардероба валізу, пальто та парасолю. Пішов на вулицю Сан-Пласід, що знаходилася неподалік. Там був невеличкий готель, який заселяли переважно студенти та заробітчани. Він попросив найдешевшу кімнату. Йому запропонували таку за 55 франків. Він погодився без оглядин, заплатив наперед і залишив свої речі у приймальні. В одній із яток купив собі дві булочки з родзинками та пакет молока. Подався до скверу Бусіко, невеличкого парку перед універсамом Бон-Марше. Сівши на лавочку в затінку, він почав їсти.
Двома лавочками далі розмістився клошар. Він тримав між стегон пляшку білого вина, півбагета в руці, а поруч на лавці лежав пакунок з копченими сардинами. Виймаючи сардини за хвіст із пакунку, одну за одною, він відкушував голову, випльовував її, а решту повністю запихав до рота. Потім шматок хліба, добрячий ковток із пляшки і задоволений стогін. Йонатан знав цього чоловіка. Взимку він завжди сидів біля входу до складу універсаму на ґратах над котельним приміщенням, а влітку – перед бутіками на вулиці Десевр або біля порталу міжнародної місії, або біля поштампту. Він кілька десятиліть мешкав у цьому кварталі, так само довго, як і Йонатан. І Йонатан пригадав, як тоді, 30 років тому, коли він побачив цього чоловіка вперше, його охопило щось на зразок гнівної заздрості. Заздрості до безтурботного способу життя цієї людини. У той час, як Йонатан щодня рівно о 9 заступав на службу. Клошар приходив часто лише на 10 чи 11. У той час, як Йонатан мусив стояти прямо, то й умощувався зручненько на шматку картону, та ще й покурював. У той час, як Йонатан, ризикуючи життям, охороняв банк година за годиною, день у день та рік у рік, гірко заробляючи таким чином на хліб, той тип робив не що інше, як покладався на співчуття і турботу своїх співгромадян, які кидали йому до капелюха готівку. Здавалося, що він ніколи не мав поганого настрою, навіть тоді, коли капелюх залишався порожнім. Здавалося, що він ніколи не страждав, не хворів чи, бодай, нудьгував. Він випромінював повсякчас обурливу самовпевненість та самовдоволення, провокуючи виставлену на показ ауру свободи. Але одного разу, всередині 60-х, восени, коли Йонатан йшов до поштампту на вулиці Дюпін і перед входом ледве не спіткнувся от пляшку з вином, що стояла на обривку картону між поліетиленовою торбиною та добре відомим капелюхом з кількома монетами в ньому, і коли він мимоволі якусь мить шукав очима клошара, не тому, що він скучив за ним як за особою, а тому, що в натюрморті з пляшки, торбинки та картону не вистачало центральної фігури, він помітив його на протилежному боці вулиці. Той сидів навпочіпки між двома автомобілями, справляючи нужду. Він скотюрбився біля стічної канави зі спущеними до колін штанами. Його зад був повернутий до Йонатана. Зад був повністю оголений, кожен перехожий міг його побачити. Білий, мов крейда, вкритий синяками та струпами зад, що виглядав таким обшарпаним, як зад лежачого старця. При тому, що цей тип не був старшим за Йонатана. Тоді, може, 30-літнього, максимум 35-літнього. Із цього обшарпаного заду вистрілив струмінь коричневої суповидної рідини прямо на бруківку з жахливою силою та кількістю, утворивши калюжу, озеро, яке затопило черевики, а бризки, що розлітались вгору і вниз, загидали шкарпетки, стегна, штани, сорочку, все. Таким жалюгідним, таким нудотним, таким жахливим було це видовище, що Йонатан досі здригався, пригадуючи це. Через якусь мить несамовитого заціпаніння він утік до рятівного поштампту, заплатив за електроенергію, купив ще поштових марок, хоч вони йому були не потрібні, просто щоб продовжити перебування в поштампі і переконатися, що не застане більше клошара за його справою. Коли він все-таки пішов, то заплющив очі, намагаючись не дивитись на протилежний бік вулиці, а тільки ліворуч, угору на Рю Дюпін. Куди й попрямував? Ліворуч, хоч він там нічого не загубив, аби лише не проходити повз місце з пляшкою, обривком картону та капелюхом. Отож, змирився з чималим гаком через вулицю Дю Шарне Міді та бульвар Распель, доки дістався до вулиці Деля Планш і своєї кімнати, надійного укриття. З того часу в душі Йонатана згасло будь-яке почуття заздрості до клошара. Якщо досі ще час від часу він сумнівався, чи є сенс людині проводити третину свого життя, стоячи біля воріт банку,
Відчиняти принагідно браму, віддавати честь перед лімузином директора, постійно одне й те ж, при короткій відпустці та малій зарплатні, більша частина якої зникала безслідно у формі податків, оренди та внесків на соціальне страхування, чи все це мало сенс, то зараз відповідь чітко стояла в нього перед очима, як та жахлива картина, побачена на вулиці Дюпін. Так, це мало сенс. Це мало навіть дуже великий сенс, бо захищало його від того, щоб бути вимушеним привселюдно оголювати свій зад і срати на дорозі. Що могло бути жалюгіднішим, ніж бути вимушеним привселюдно оголювати зад і срати на дворі? Де було більше приниження, ніж ці спущені штани, ця скоцюрблена поза, ця вимушена потворна нагота? Що було безпомічнішого та принизливішого, ніж принука робити сороміцьку справу на очах цілого світу? Нужда? Одна лише назва свідчить. Простору радіусом з кілометр, який би добре проглядався і на якому ніхто не міг би появитись. А в місті, де кишить від людей, де ніколи не буває по-справжньому темно, у якому навіть залишені руїни садиб не гарантують достатньої безпеки від настирливих поглядів. У місті для відмежування від людей потрібно було не що інше, як комірчина з добрим замком і засувом. Хто її не мав, цього надійного прихистку для нужди, той був найнікчемнішою, вартою не більшого співчуття людиною, незалежно від його свободи. Йонатан міг би прожити на невеликі гроші. Він міг уявити себе в поношеній куртці, у рваних штанах. У найгіршому випадку, мобілізувавши всю свою романтичну фантазію, він міг би припустити ночівлю на шматку картону або обмежити інтимність власної домівки якимось закутком, ґратами, батареєю опалення, східцями станції метро. Але якщо не мати можливості у великому місті зачинити за собою двері, щоб випорожнитись, хай навіть це двері спільної вбиральні в коридорі, якщо в когось відбирають навіть цю найважливішу річ свобод, а саме свободу під час нагальної потреби сховатись від стороннього ока, то всі інші свободи нічого не варті. Тоді життя втрачає будь-який сенс. Тоді було б ліпше померти. Щойно Йонатан зрозумів, що суть людської свободи полягає в наявності вбиральні на поверсі, і що він володів цією значною свободою, як його охопило почуття глибокого морального задоволення. Він таки вірно влаштував своє життя. Він вів цілком вдале існування. Йому не було про що жалкувати або заздрити іншим людям. З того часу він упевненіше стояв на ногах біля банківських воріт. Він стояв там, ніби вилитий з бронзи. Те солідне самовдоволення і самопевненість, які він досі помічав у клошара, наповнили його самого, немов розплавлений метал, утворивши внутрішній панцир, зробивши його тяжчим. Надалі ніщо не могло його спантеличити або спричинити сумніви. Він досягнув рівноваги сфінкса. Щодо клошара, коли він його зустрічав або бачив здалеку, він відчував те, що зазвичай називають толерантністю. Прохолодну суміш почуттів з огиди, зневаги та співчуття. Цей чоловік його більше не хвилював, і він був йому байдужий. Він був йому байдужий до сьогоднішнього дня. Коли Йонатан сидів у сквері Бусіко, поїдав булочку з родзинками, запиваючи її молоком з пакета. Зазвичай він ходив під час обідньої перерви додому. Він же мешкав лише у 5 хвилинах звідсіля. Як правило, він готував тобі щось гаряченьке на плиті, омлет, яєчню з шинкою, вермішель з тертим сиром. Підігрівав залишки вчорашнього супу, до нього готував салат і чашечку кави. Ціла вічність минула з тих пір, коли він під час обідньої перерви сидів на лавці в парку, їв булочку з родзинками і пив молоко з пакета. Взагалі-то він не дуже любив солодке, так само й молоко.
Але сьогодні він уже витратив 55 франків за кімнату в готелі. Тому було б марнотратством піти до кафе і замовити там омлет, салат і пиво. Клошар на лавці з протилежного боку закінчив свою трапезу. Після сардин він поласував ще сиром, грушами та печивом, зробив великий ковток з пляшки з вином і, зітхнувши з глибоким задоволенням, склав свою куртку і, вмостивши на неї голову, ліниво розпластав сите тіло по всій довжині лавки, щоб перепочити. Зараз він спав. Прискакали горобці, щоб поклювати крихти хліба. Потім, заохочені горобцями, до лавки перевальцем підійшло кілька голубів, які взялися роздовбувати відірвані голови сардин своїми чорними дзьобами. Клошарові птахи не заважали, він спав міцно і мирно. Єнатан роздивлявся його. І під час цього роздивляння його охопив дивний неспокій. Цей неспокій був спричинений не заздрістю, як колись, а захопленням. «Як таке може бути?» – запитував він себе. «Що цей чоловік, якому вже понад 50 років, усе ще живе? Хіба він не повинен був давним-давно померти за такого абсолютно безвідповідального способу життя? Вмерти з голоду, замерзнути або віддати кінці від цирозу печінки?» Натомість він їв і пив з неабияким апетитом. Спав сном праведника і у своїх латаних штанах, це вже, звичайно, були не ті штани, які він тоді спускав на вулиці Дюпін, а досить зграбні, майже модні, лише де-не-де поштопані вельветові штани, та у своєму бавовняному піджаку справляв враження досить стабільної особистості, що знаходиться в найкращій гармонії із собою та світом і насолоджується життям. Тоді як він, Йонатан, його захоплення перестало поступово переростало в таке собі нервове збентеження, думок. Тоді як він, хто все своє життя залишався старанним, порядним чоловіком, невибагливим, майже аскетичним і чистим, завжди пунктуальним і слухняним, надійним, пристойним, хто самостійно заробляв кожну свою копійку і все чесно оплачував, рахунки за електроенергію, оренду, різдвяні премії для консьєржки, ніколи не мав боргів, ніколи нікого не обтяжував, навіть ніколи не хворів за рахунок соціального страхування, ніколи нікому не нашкодив, ніколи, ніколи нічого іншого в житті не прагнув, окрім як зберегти свій скромний, маленький, душевний спокій. Тоді, як він на 53-му році опинився раптом у глибокій кризі, яка похитнула увесь його старанно вибудований плин життя, яка збила його з пантелику, вивела з рівноваги, змушуючи напихатись булочками з родзинками від самого лише збентеження і страху. Так, йому було страшно. Бачить Бог, як він тремтить і боїться, дивлячись на цього сплячого клошара. Наразі він страшенно злякався, уявивши себе на місці того волоцюги на лавці. Як швидко може трапитись так, що ти збіднієш і скотишся на дно? Як швидко розвалював, здавалося б, так надійно закладений фундамент власного існування. «Ти прогавив лімузин пана Рюделя?» – знову промайнуло в його голові. «Те, чого ніколи не траплялося і що ніколи не повинно було трапитись. Сьогодні все-таки сталося. Ти прогавив лімузин?» «А якщо ти сьогодні прогавив лімузин, то завтра ти можеш, напевне, прогавити всю службу або загубиш ключі від головної брами, і наступного місяця тебе з тріском звільнять, а нової роботи ти не знайдеш, бо хто захоче взяти невдаху. На соціальні виплати жодна людина не проживе, а свою кімнату ти без того вже давно втратив. Там тепер живе голуб, ціла родина голубів заселяє, забруднює і спустошує твою кімнату. Рахунки за готель сягають безкінечності, ти згоря напиваєшся, п'єш дедалі більше, пропиваєш усе заощаджене, впадаєш у безпробудне пияцтво, починаєш хворіти, перетворюєшся на халамидника, вишивієш, занепадаєш, тобі відмовляють у найгіршому, найдешевшому притулкові, у тебе не залишається жодної копійки, тобі не залишається нічого, ти стоїш на вулиці, ти спиш, ти живеш на вулиці, ти справляєш нужду на вулиці». Ти нікчемний, Йонатане, твій кінець настав передчасно,
і ти лежатимеш клошаром на лавочці в парку, як він ось там, твій безпутний брат. У нього пересохло в роті. Відвівши погляд від лиховісної прикмети чоловіка, що спав, він важко проковтнув останній кусень своєї булочки з родзинками. Ціла вічність минула, доки цей шматок дістався до шлунка, з повільністю равлика сповзаючи з травоходу. Часом здавалося, він взагалі зупинявся і тиснув до болю, наче якийсь гвіздок просвердлював груди, і Янотанові здалося, що він ось-ось задихнеться від цього гидкого шматка. Але грудка все ж зрушила з місця. Трішечки, ще трішечки, опинившись нарешті внизу, а судомний біль поправив напресовану стрілку, піднявся і пішов, накинувши більше жодного погляду на клошара. Він уже був на вулиці Десер, коли раптом пригадав, що залишив на лавочці порожній пакет з-під молока. Це було йому неприємно, бо він сам терпіти не міг, коли інші люди залишали на лавках усіляке сміття або викидали його просто на дорогу, замість того, щоб донести туди, де йому належить бути, а саме до розставлених повсюди контейнерів для відходів. Він ще ніколи не викидав сміття просто так і не залишав нічого на лавочках у парку. Ніколи. Чи то через необережність або неуважність, таке з ним ніколи не траплялось. А тому він і не хотів, щоб це сталося сьогодні. Особливо сьогодні, у цей прикрий день, коли на його голову й так звалилось повно горя. Він і без того вже ступив на невірний шлях, і без того поводився як ідіот, немов якийсь несамовитий суб'єкт, майже як аутсайдер, прогавив лімузин пана Рьоделя. Обідав у парку булочками з родзинками. Якщо він зараз втратить пильність, особливо в таких дрібницях, і не протистоятиме найенергійнішим чином, таким, здавалося б, другорядним недбалостям, як залишання пакета з-під молока, то дуже швидко він може втратити будь-яку опору, і його скочування у злидні вже неможливо буде спинити нічим. Отже, він розвернувся і попростував назад у парк. Вже здалеку він помітив, що лавка, на якій він сидів, була досі вільна, а наближаючись помітив з полегшенням між пофарбованими темно-зеленими планками спинки білий картон пакета з-під молока. Очевидно, що ніхто не встиг стати свідком його недбалості. Отже, він міг виправити непростиму помилку. Підійшовши до лавки ззаду, він глибоко схилився над спинкою. Взяв лівою рукою пакет, випростався, рішуче повертаючи тулуб праворуч, приблизно в тому напрямку, де він бачив контейнер для сміття. І тут відчув раптовий і сильний ривок за свої штани, якому, втім, аж ніяк не міг зарадити, бо все сталося блискавично, і він саме перебував у процесі руху, що відбувався у зовсім протилежному напрямку. Одночасно пролунав жахливий звук, голосне «тр», і він відчув, як гуляє вітер на шкірі лівого стегна, що свідчило про безперешкодне проникнення зовнішнього повітря. На мить його охопив такий жах, що він не наважувався туди поглянути, а оце «тр», воно досі звучало у вухах, видалось таким надзвичайно голосним, ніби там розірвались не штани, а він сам, і лавка, і увесь парк, ніби тріснула земля під час землетрусу, утворивши глибоке провалля. І ніби всі люди довкола мали почути це жахливе «тр» і обурено дивились зараз на нього, Йонатана, як на винуватця цього. Але ніхто не дивився. Бабусі продовжували в'язати, дідусі продовжували читати свої газети. Кілька дітлахів, що були на гральному майданчику, спускались собі з гірок, а клошар спав. Поволі Йонатан опустив очі. Розрив був десь сантиметрів на 12.
Він прогодив від нижнього краю лівої кишені, яка зачепилась під час повороту за гвинт, що стирчав у лавці, вниз постигнув. Але не акуратно вздовж шва, а просто по гарній габардиновій тканині службових штанів. І далі з правого краю приблизно на два пальці в напрямку стрілки. Так що виникла не просто непомітна щілина у тканині, а справжня дірка, яку неможливо не помітити, і над якою теліпався трикутний прапорець. Йонатан відчув, як адреналін шуганув у кров. Та лоскітлива речовина, про яку він колись читав, що її утворює наднеркова залоза в момент надзвичайної небезпеки та душевної напруги, щоб мобілізувати останні резерви організму не на життя, а на смерть. Він справді почував себе, мов, поранений. Йому здавалося, що не лише в його штанах, а й у власній плоті зяє рана довжиною в 12 сантиметрів, з якої витікає його кров, його життя, що протікало в досить замкненому довершеному циклі, і що він має померти від цієї рани, якщо йому не вдасться якомога швидше її закрити. Але тут був також цей адреналін, який його, що мало не зійшов кров'ю, дивовижним чином зцілив. Його серце було щосили, він відчув велику відвагу, його думки стали враз абсолютно чіткі, цілеспрямовані. «Ти маєш негайно щось зробити», – чулось йому. «Ти мусиш миттєво діяти, щоб прикрити цю дірку, інакше ти пропав». І запитуючи себе, що йому робити, він уже знав відповідь. Так швидко діє адреналін, чудові ліки, так окрилюючи діє страх на інтелект та активність. Отже, він рішуче схопив пакет з-під молока, який все ще тримав у лівій руці. Правою зім'яв його і жбурнув геть, кудись на траву, на стежку. Це його вже не хвилювало. Притуливши звільнену лівицю до дірки на стегні, він кинувся звідтіль, майже не згинаючи ліву ногу, щоб рука не з'їжджала, і шалено веслуючи правицею, несамовитим перевальцем, як це притаманно кривоногим, понісся геть до парку, угору по вулиці Десевр. У нього в розпорядженні було трохи менше, ніж півгодини. У продуктовому відділі універсаму «Бонмарше», що на розі вулиці Дюбак, була кравчиня. Він бачив її кілька днів тому. Вона сиділа неподалік від входу, там, куди відставляли візочки для покупок. На її швейній машині висіла табличка, на якій було написано, він точно міг пригадати, «Жанін Топель. Перероблення та ремонт. Акуратно і швидко». Ця жінка йому допоможе. Вона мусить йому допомогти, якщо сама бува не пішла на обідню перерву. Але вона не має бути на обідній перерві. Ні-ні, це було б уже занадто на сьогодні. Стільки невдачі протягом одного дня він не витримає. Не зараз, не під час цієї величезної скрути. Під час найбільшої скрути людям щастить, вони знаходять допомогу. Мадам Топель буде на своєму місці і допоможе йому. Мадам Топель була на своєму місці. Він ще при вході до продуктового відділу помітив, що вона сидить за своєю машинкою і шиє. Так, одна надія на мадам Топель. Вона працювала навіть під час обідньої перерви, старанно і швидко. Він підбіг до неї, став біля швейної машинки, знявши руку зі стегна, кинув квапливий погляд на годинник. Було 5:05, і прокашлявшись, звернувся до неї. «Мадам!» Мадам Топель завершила шов на червоній плісированій спідниці, над якою саме працювала. Вимкнула машину, підняла ніжку голки, щоб звільнити тканину і обрізати нитки. Потім вона підвела голову і поглянула на Йонатана. Вона носила величезні окуляри з товстою перламутровою оправою і сильно вигнутими лінзами, які робили її очі велетенськими, а очні западини глибокими, тісними ярами. Каштанове волосся гладенько спадало на плечі, а її губи були нафарбовані срібно-фіолетовою помадою. Їй могло бути років 50-55. Вона мала вигляд панянок, що вміють прочитувати долю на скляній кулі або на картах. Вигляд тих доволі виснажених панянок, яким назва пані не зовсім і пасує, але до яких з першого погляду відчуваєш довіру.
І навіть її пальці вона трохи поправила пальцями окуляри на носі, щоб краще бачити Йонатана. Так ось її пальці, короткі, схожі на сардельки, і одночасно всупереч великому об'єму ручної праці, доглянуті з налакованими фіолетово-срібними нігтями, були ознакою вартої довіри напівелегантності. «Чого бажаєте?» – спитала мадам Допель хрипловатим голосом. Повернувшись до неї боком, Йонатан показав дірку в штанах і спитав: «Ви можете це полагодити?» І оскільки питання прозвучало для нього занадто грубо і могло видати його адреналіноване хвилювання, він додав якомога м'якше: «Тут дірочка, невеличкий розрив. Дурна незграбність, мадам. Чи можна тут щось зробити?» Мадам Топель, помандрувавши поглядом своїх велетенських очей, знайшла дірку на стегні і нахилилась наперед, щоб краще її роздивитись. При цьому ошатна копиця її каштанового волосся посунулась від лопаток до потилиці, оголивши коротку, білу, гладку шию, і одночасно він відчув запах, тяжкий, напудрений і п'янкий, так що Йонатан мимоволі закинув голову назад і спрямував погляд від шиї геть у глиб супермаркету. На якусь мить він осягнув зором приміщення повністю, зі всіма його полицями і холодильниками, вітринами із сиром та ковбасою, столами спецпропозицій, пірамідами пляшок та купами овочів і зі всіма клієнтами, що снували в міжряддях, штовхаючи поперед себе візочки для покупок і тягнучи за собою малолітніх дітей. З обслуговуючим персоналом, завідуючими складами, касирами, рухливий, гамірливий натовп людей, на краю якого у всіх на виду стояв він, Йонатан, зі своїми розірваними штанами. А раптом у нього в голові промайнула думка, що там, у натовпі, можуть знаходитися, наприклад, месьє Вільман, мадам Рок, або навіть месьє Рюдель, і спостерігати його, Йонатана, під час того, як якась занедбана пані з каштановим волоссям привселюдно обстежує його тіло в такому прикрому місці. До того ж, йому стало трохи млосно, коли він, о Боже, відчув на своєму стегні один із схожих на сардельки пальців мадам Топель, яким вона піднімала і притуляла надірваний клаптик тканини. Та ось мадам випірнула з рівня стегон на поверхню, відкинулась на спинку стільця, а безпосередній приплив її парфумів припинився, так що Йонатан зміг нахилити голову і відвести погляд від бентежливої далечіні приміщення та спрямувати його на довірливу близькість великих вигнутих лінз мадам Топель. «Ну то як?» – запитав він і повторив. «Ну то як?» У його голосі чувся напружений переляк, немов би пацієнт стояв перед своїм лікарем в очікуванні нещасного діагнозу. «Нема проблем», – сказала мадам Топель. «Треба лише щось підкласти, і, звичайно, буде помітний невеликий шов, інакше не вийде». «О, це не страшно», – заспокоїв її Йонатан. «Невеличкий шов не має жодного значення. Хто туди заглядатиме?» Він поглянув на годинник. Була 14:14. «Отже, ви можете це зробити? Ви можете мені допомогти, мадам?» «Так, звичайно», – промовила мадам Топель, поправляючи свої окуляри, які трохи з'їхали під час оглядень дірки. «О, дякую вам, мадам», – сказав Йонатан. «Я дуже вам дякую. Ви рятуєте мене в дуже скрутному становищі. Але в мене є ще одне прохання. Чи не могли б ви, чи не були б ви такі люб'язні? Я страшенно кваплюсь, у мене лише кілька…» Він знову поглянув на годинник. «У мене тільки 10 хвилин часу. Ви не могли б зробити це зараз? Я маю на увазі ось цю хвилину. Негайно». «Є питання, що заперечують себе самі, вже тому, що їх ставлять. І є прохання, уся марність яких стає очевидною, ще коли їх формулюють, дивлячись при цьому іншій людині у вічі». Йонатан дивився у спохмурнілі велетенські очі мадам Топель і розумів, що все марно, безперспективно і безнадійно. Він знав це вже раніше, ще коли ставив своє заплутане запитання. Знав і фізично відчував, як упав рівень адреналіну в його крові, коли він поглянув на годинник. 10 хвилин. У нього було відчуття, що падає він сам, ніби особа, яка стоїть на крихкій крижині, яка ось-ось розтане. 10 хвилин. Як може взагалі хто-небудь протягом 10 хвилин заштопати цю жахливу дірку?
Цього не може бути, бо не може бути ніколи. Зрештою, цю дірку не залатаєш на стегні. Треба щось підкладати, а це означає зняти штани. А де взяти одночасно інші штани? Тут, посеред продуктового відділу «Бон Марше», зняти свої штани і залишитись стояти в підштаниках? Нісенітниця. Повна нісенітниця. «Негайно?» – перепитала мадам Топель. І Йонатан, знаючи, що все марно і безмежно відчуваючи свою поразку, кивнув. Мадам Топель посміхнулась. «Ось подивіться, пане, усе, що ви тут бачите, – вона вказала на планку двометрової довжини, – достоту завішано сукнями, жакетами, штанами, блузами. Все це я мушу зробити негайно. Я працюю по 10 годин на день». «Так, звичайно, – погодився Йонатан. – Я все розумію, мадам, це було дурне запитання. Як ви вважаєте, скільки часу вам потрібно, щоб заштопати мою дірку?» Мадам Топель повернулася знову до своєї машинки, поправила тканину червоної спідниці і опустила лапку. «Якщо ви принесете мені штани в понеділок, то вони будуть готові через 3 тижні». «Через 3 тижні?» – повторив Йонатан, мов п'яний. «Так», – підтвердила мадам Топель, – «через 3 тижні. Швидше неможливо». Вона включила машинку, голка задзищала, а Йонатанові в цю мить здалося, що він втрачає свідомість, хоч він і бачив, що як мадам Топель зовсім поруч сидить за швейною машинкою, бачив каштанову голову з перламутровими окулярами, бачив рухливі товсті пальці і голку, що неслась краєм червоної спідниці, бачив розмиту на задньому тлі метушню супермаркету. Але він раптом перестав бачити себе самого, тобто він не бачив себе частиною світу, який його оточував. Кілька секунд йому здалося, ніби він стоїть десь далеко осторонь і спостерігає цей світ, немов у перевернутий бінокль. У нього так само, як і вранці, запаморочилось в голові, і він похитнувся. Зробивши крок у бік, він розвернувся і попростував до виходу. Хода повернула його до тями, ефект бінокля зник, але всередині все переверталося. У відділі канцтоварів він купив липку стрічку, нею й заклеїв розрив на штанах, щоб трикутний прапорець не теліпався, як попало. Потім він повернувся на роботу. Другу половину дня він провів у настрої жалю та люті. Він стояв перед банком, на найвищій сходинці, близенько біля колони, проте не спирався, щоб не потурати власні слабкості. Та він і не зміг би опертись, бо для цього йому довелося б закласти руки за спину, що зробити було неможливо, тому що ліва рука мала вільно звисати, щоб прикрити заклеєне місце на стегні. Замість цього, щоб стояти впевнено, йому довелось розставити ноги так, як це роблять дурнуваті хлопчиська, і він помітив, як через цю позу вигнувся його хребет, а шия, яку він звик носити вільно й прямо, провалилась між плечі, а разом з нею і голова з шапкою, і як зовсім автоматично під козирком утворився той шпигунський лиховісний погляд і той невдоволений вираз обличчя, який він так ненавидів у інших охоронців. Йому здавалося, що він перетворився на каліку, на карикатуру охоронця, на карикатуру самого себе. Він зневажав себе. Він ненавидів себе в ці хвилини. Він ладен був вилізти зі шкіри від лютої ненависті до самого себе. Він насправді радий був би вилізти з власної шкіри, бо вона йому пекла й свербіла, а він навіть не міг почухатись об свій одяг, оскільки піднів кожною порою, і одяг прилип до нього, мов друга шкіра. А там, де він не прилип, де залишалось трішечки повітря між шкірою і одягом, під коліньми, під пахвами, у канавці на грудях, саме в цій канавці, де свербіло просто нестерпно, тому що піт стікав тут повними, лоскітливими краплинами, саме тут він не хотів почухати ні за що. Він не дозволить собі ані найменшого полегшення, бо воно навряд чи змінить загальний стан його великої скрути, зате виявить її ще очевидніше і сміховинніше. Він зараз хотів страждати. Що більше він страждатиме, то краще. Страждання було йому зараз доречним. Воно служило виправданням і розпалювало його ненависть і лють. А лють і ненависть розпалювали знову ж таки страждання, що спричиняло дедалі пекучіші припливи крові і вигонило на поверхню шкіри нові хвилі поту. Обличчя було мокрим геть чисто. З-під боріддя й волосся на потилиці скрапувала вода.
А Кашкет врізався на брякле чоло. Але він ні за що у світі не зніме картоза, ні на мить. Він має міцно сидіти на його голові, наче покришка, пригвинчена до каструлі скороварки, стискати його скроні залізним обручем, навіть якщо голова при цьому мала блуснути. Він нічого не бажав робити, щоб полегшити свої страждання. Він стояв так зовсім нерухомо кілька годин. Він лише зауважував, як його хребет ставав дедалі кривішим, як дедалі глибше провалювались плечі, шия і голова, як його тулуб набирав дедалі пригніченішого тваринного вигляду. І нарешті він не міг і не хотів протидіяти цьому. Його накопичена ненависть до самого себе перетекла через край, залила очі, що дедалі похмуріше і сердитіше визирали з-під козирка і вилилась звичайною ненавистю на зовнішній світ. Усе, що потрапляло до його поля зору, Йонатан покривав гидотною пеленою своєї ненависті. Можна навіть сказати, що справжня картина світу вже не проникала в нього через очі, а траєкторія променів розвернулась у протилежному напрямку, так що очі слугували воротами назовні, щоб обпльовувати світ внутрішніми викривленими зображеннями. Ось кельнери по інший бік вулиці, на тротуарі перед кав'ярнею нічого не варті, молоді дурні кельнери, що тиняються без діла поміж столів та стільців, нахаби, базікають один з одним, зубоскалять, посміхаються, заважаючи перехожим, присвистують дівчатам у слід, індики нічого не роблять, окрім як прогарчать час від часу замовлення до прилавка, одну каву, одне пиво, один лимонад, щоб потім нарешті примусити себе з удаваною поквапливістю винести замовлення, подаючи це все бундючними, псевдоартистичними, кельнерськими рухами. Спіральним розмахом вивернути на стіл чашку, відкрити одним махом пляшку кока-коли, затиснуту між колін, виплюнути з рота касовий чек і потім засунути під попільничку, тоді як інша рука вже порається біля сусіднього столика, збираючи купу грошей. Астрономічні ціни – 5 франків за еспресо, 11 франків за маленьке пиво, а крім того, ще 15% націнки за мавп'яче обслуговування плюс чайові. Так-так, ці нароби і нахаби, вони ще й надіються на чайові, інакше вони навіть дякую не процідять, не кажучи вже про до побачення. Без чайових клієнт був для них порожнім місцем і залишаючи як йому хотілося зараз побігти туди, витягнути їх за вуха з-під тіністого балдахіна і надавати ляпасів ліворуч-праворуч, ліворуч-праворуч, трах-бах, натягати за вуха і відлупцювати як слід. Та не тільки їх. Ні, не лише цих шмаркачів-кельнерів. Так само варто було б віддобасити всю клієнтуру, дурнувату туристську наволоч, що порозвалювалась у кріслах, у своїх літніх блузочках та солом'яних бриликах, подсмулюючи найдорожчі освіжаючі напої. У той час, як інші люди працювали навстоячки. І водіїв. Ось цих тупих мавп у їхніх смердучих бляшанках, забруднювачів повітря, огидних гамірників, які цілими днями не знають, чим зайнятися, окрім як носитись вулицею, де Севр туди-сюди. Хіба вже й так не досить смороду? Чи не досить шуму на цій вулиці? Та й у цілому місті. Чи не досить того пекла, що випромінює небо? Чи ви маєте засмоктати вашими двигунами останні залишки придатного для дихання повітря, спалити його і виштовхнути разом з отрутою, сажею і розпеченим чадом у ніс пристойним громадянам? Ах, ви ж поганці, злочинці! А вас усіх варто винищити. Саме так. Висікти і знищити. Постріляти. Кожного окремо і всіх разом. О, йому страшенно захотілося вийняти свій пістолет і вистрілити кудись, прямісінько в кав'ярню, прямісінько у вітрину, щоб усе забриніло і заскреготало, прямісінько в купу автомобілів,
або в один з величезних будинків напроти, потворних, височенних, загрозливих будинків, або просто в повітря, у гору, в небо. Так, у розпечене небо, у страшенно важке, задушливе, сизо-блакитне небо, щоб воно луснуло, щоб свинцево-тяжка капсула від пострілу розірвалася і обвалилась, розтрощила все на світі і поховала під собою все, геть усе, весь цей задрипаний, остогидлий, гомінкий, смердючий світ. Такою універсальною, такою титанічною була ненависть Йонатана Ноеля у цей полудень, що він готовий був спалити дотла цілий світ через дірку в своїх штанах. Але він не зробив нічого, слава Богу. Він не зробив нічого. Він не став стріляти в небо, ані в кав'ярню напроти, ані в автомобілі, що проїжджали повз нього. Він продовжував стояти, пітнів і не рушив з місця, тому що та сама сила, що збурила в ньому неймовірну ненависть, викидаючи її з його очей проти цілого світу, настільки його спаралізувала, що він не міг поворухнути жодним м'язом, не кажучи вже про те, щоб піднести руку до зброї або натиснути пальцем на курок. Він навіть не міг хитнути головою, щоб струсити маленьку нікчемну крапельку поту з кінчика носа. Ця сила перетворила його на камінь, на загрозливо непритомне створіння сфінкса. Вона мала в собі щось від електричної напруги, яка магнетизує залізне осердя, тримаючи його в підвішеному стані, або щось від могутньої сили тиску у склепінні будівлі, яка приковує кожен окремий камінь до певного місця. Вона була умовною. Весь її потенціал полягав у «я хотів би, я міг би, я зробив би». І Йонатан, який про себе формулював найжахливіші умовні погрози і прокляття, одночасно розумів, що він їх ніколи не зможе здійснити. І він був не тією людиною. Він не був божевільним, який від душевної скрути, від помутніння розуму чи від раптової ненависті скоїв би злочин. І не тому, що такий злочин здавався б йому неприпустимим з моральної точки зору, а просто тому, що він взагалі не здатний був на фізичне чи словесне насилля. Він не був злочинцем, він був страдником. Близько 5 години пополудні він перебував у такому безнадійному стані, що здавалося, вже ніколи не зможе залишити місце перед колоною на 3-й сходинці до банку і муситиме тут померти. У нього було відчуття, що він постарів років на 20 і на 20 сантиметрів поменшав, розстав чи виснажився від довготривалого сонячного пекла іззовні та пекельної люті, що нортувала всередині. Так, він був саме виснаженим, бо навіть не відчував вологи поту, виснаженим і спустошеним, спаленим і розваленим, як той кам'яний сфінкс через 5000 років. Ще трохи, і він висохне, згорить дотла, зморщиться і висохне, стане порохом чи попелом і залишиться лежати тут, де він поки що ледве тримається на ногах, як нікчемна купка сміття, доки його звідти не зідме вітер, не змете прибиральниця або не змиє дощ. Так, саме так він скінчить. Не як поважний старий пан, що спокійно проїдає свою пенсію, дома, у власному ліжку, у власних 4 стінах, а ось тут, біля воріт банку, як маленька купка сміття. Йому хотілося, щоб ця мить уже настала, щоб процес занепаду пришвидшився і досягнув кінця. Йому хотілося знепритомніти, впасти на коліна, зламатися. Він з усієї сили напружився, щоб утратити свідомість і зламатися. Дитиною він умів робити щось подібне. Він міг плакати завжди, коли хотів. І він умів затримувати дихання настільки, щоб знепритомніти або змушувати серце пропускати удар. Зараз він взагалі нічого не вмів. Він був зовсім непідвладний сам собі. Він буквально не міг зігнути колін, щоб присісти. І він міг лише стояти, приймаючи все, що випало на його долю. Раптом він почув тихе гудіння лімузина пана Рюделя. Не сигнал, а тільки те тихе, мелодійне гудіння, яке виникало, коли авто з щойно запущеним двигуном рухалось від задвірка в напрямку воріт. І щойно цей шумок проник у його вуха і проляскав електричним ударом через усі його нерви його тіла. Йонатан відчув, як щось тріснуло в суглобах і як повернувся хребет. І він відчув, як права нога мимоволі потяглася до лівої.
Ліва нога розвернулась на підборі, праве коліно зігнулось для кроку, а потім ліве і знову праве. Як він переставляв ногу за ногою, як він насправді пішов, навіть побіг, проскочив три сходинки, поспішаючи пружинистим кроком уздовж муру до воріт, підняв грати, став у позу, піднісши праву руку до козирка і пропустив лімузин. Усе це він проробив абсолютно автоматично, поза власною волею, а його свідомість була задіяна рівно настільки, щоб реєструвати рух і маніпулювання. Єдиний первинний внесок, який Йонатан зробив до цієї події, полягав у тому, що він послав услід лімузинові пана Рюделя, котрий поволі віддалявся, гіркий і сердитий погляд на купу німих прокльонів. Але потім, коли він знову повернувся на своє місце, у ньому згас і вогонь гніву, цей останній його власний імпульс. І доки він механічно долав три сходинки, мізерні краплини ненависті випаровувались остаточно, а коли дістався підвищення, в його очах не залишилось жодного сліду гніву чи злості. Він просто дивився на вулицю якимсь пригніченим поглядом. У нього було таке відчуття, ніби ці очі вже зовсім не його власні, ніби він сидить за своїми очима і дивиться крізь них, мов крізь мертві круглі вікна. Так, йому здавалось, начебто все оце тіло на ньому вже не його, і начебто він, Йонатан, чи принаймні те, що від нього залишилось, був лише мізерним, зморщеним гномом у величезній будівлі чужого тулуба, безпомічний карлик, що потрапив у полон надто великого, надто складного людського механізму, опанувати який і керувати яким він більше не міг, за власною волею і управління яким, якщо взагалі воно було можливим, здійснювалось саме собою або якимись іншими силами. У цю мить він тихо стояв перед колоною, далебі не по-сфінськівськи самозаглиблено, а як відставлена чи повішена маріонетка, і простояв там ще останні 10 хвилин робочого часу, доки рівно о 17:30 Масьє Вільман на хвильку не з'явився біля зовнішніх скляних бронедверей, щоб прокричати «Ми закриваємося!». Тоді маріонетково-людський механізм Йонатан Ноель хвацько завівся, увійшов до банку, став на пульт управління пристроєм електроблокування, увімкнув його і натиснув поперемінно на обидві кнопки для внутрішніх та зовнішніх бронедверей, щоб випустити працівників. Потім заблокував разом з мадам Рок вогнетривкі двері до сейфової. Потім він зобразив легкий дерев'яний уклін перед мадам Рок та месьє Вільманом і, відкривши рота, побажав обом гарного вечора та чудового вікенду. Зі свого боку з вдячністю прийняв найкращі побажання на вихідні від месьє Вільмана та до понеділка від мадам Рок і, поважно зачекавши, доки обоє віддалились на кілька кроків, долучився до потоку перехожих, щоб той поніс його у протилежному напрямку. Хода надихає. У ході полягає цілюща сила. Регулярне переставляння ніг при одночасному ритмічному розмахуванні руками, наростання частоти дихання, легка стимуляція пульсу, діяльність очей та вух, необхідна для визначення напрямку та збереження рівноваги, відчуття шкірою потоків повітря. Усі ці дії непереборно зганяють докупи дух і тіло, змушуючи душу рости і розгортатися, навіть якщо вона така охляла і понівечена. Те саме відчув і роздвоєний Йонатан, що стирчав у занадто великій ляльці власного тулуба. Поволі, крок за кроком, він виростав до розмірів тулуба, заповнюючи його зсередини, помітно опановуючи ним, доки нарешті не утворив з ним одне ціле. Це сталося десь на розі вулиці Дюбак. Він перейшов вулицю Дюбак, Йонатан – маріонетка, тут автоматично повернув би праворуч, щоб звичною стежкою потрапити на вулицю Де Ля Планш.
і, залишаючи ліворуч вулицю Сан-Пласід, на якій знаходився його готель, пішов далі прямо до вулиці Дель-Аб-Грегоар і нею вгору до вулиці Де-Вожерар, а звідти до Люксембурзького саду. Зайшовши до парку, він намотав три кола на зовнішній недовшій дорозі, там, де тренуються бігуни, під деревами, уздовж огорожі. Потім повернув на південь і попрямував угору до бульвару Дю-Мопарнас і далі до Монпарнаського кладовища. Обійшов його один раз, другий, подався далі на захід у 15-й округ, пройшов увесь 15-й аж до Сени, вздовж Сени на північний схід у 7-й і далі до 6-го округу, все далі й далі. Ось такий літній вечір не має кінця, і знову до Люксембурзького саду. І щойно він туди дочалапав, як парк закрився. Перед величезною брамою, ліворуч від будівлі Сенату, він зупинився. Могла бути вже 9-та година вечора, але й досі було видно, як удень. І лише ніжне золотисте забарвлення світла та фіолетові обриси тіней натякали на наближення ночі. Автомобільний рух на вулиці Де-Вожерар став спокійнішим, майже спорадичним. Натовпи людей розбіглися, декілька групок біля виходу з парку та на розі вулиці швидко танули, зникаючи окремими постатями в численних провулках навколо Одеону та церкви Святого Сульпіція. Йшли на аператив, йшли до реєстрації, йшли додому. Повітря було м'яке і трохи пахло квітами. Стало тихо, Париж вечеряв. Раптом він відчув, як стомився. Ноги, спина, плечі боліли від кількагодинної ходи. Ноги в черевиках пекли вогнем. Йому захотілося їсти, так сильно, що засудомило в шлунку. Він би з'їв суп, салат зі свіжим білим хлібом і шматочок м'яса. Він знав один ресторан неподалік, на вулиці Де-Канет, де все це було як меню за 27 франків 50, включно з обслуговуванням. Але він не міг піти туди в такому стані, спітнілий і смердючий, та ще й з розірваними штанами. Він зібрався йти до готелю. По дорозі туди, на вулиці Д'Асас, знаходилась туніська крамниця. Вона була ще відчинена. Він купив баночку сардин в олії, маленьку грудочку бринзи, грушу, пляшку червоного вина і лаваш. Номер готелю був ще меншим, ніж кімната на вулиці Де-Ля-Планш. З одного боку трохи ширше за двері, через якої до неї заходиш, і максимум 3 метри завдовжки. Стіни стояли, правда, не під прямим кутом одна до одної, а якщо дивитися від дверей, розходилися навскіз, збільшуючи приміщення десь до 2-метрової ширини, щоб потім раптово знову податись на зустріч одна одній та об'єднатися з фронтального боку у формі тригранної ніші. Тобто кімната мала форму труни, та й була вона не надто просторішою за труну. Біля однієї поздовжньої стіни стояло ліжко, біля іншої був прикріплений умивальник з раковиною та відкритим біде. В ніші стояв стілець. Праворуч над умивальником, майже під самісінькою стелею, було врізане віконце, що скидалось більше на квартирку, яка виходила на проямок і відчинялася та зачинялася з допомогою 2 шнурків. Слабкий, вологий і теплий потік повітря потрапляв крізь цю квартирку до труни, заносячи з собою кілька дуже приглушених шумів із зовнішнього світу. Дзенькіт тарілок, шум води в унітазі, іспанські та португальські уривки слів, трішки сміху, комизування дитини і часом зовсім здалеку сигнал авто. Сидячи в майці та під штаниках на краю ліжка, Йонатан їв. Замість столу він підставив собі стілець, поставив на нього валізу та ще й поставив на ній торбинку для закупів. Кишеньковим ножиком він розрізав сардинки, натикав одну половинку, намащував її на скибочку хліба і відправляв шматочок до рота. При пережовуванні ніжне, просякнуте олією м'ясо риби змішувалося з прісним лавашем у масу з витонченим смаком. Можливо, бракує кілька краплин лимонного соку, думалось йому, але це було вже майже фривольним гурманством. Бо коли він після кожного шматочка відпивав з пляшки ковток червоного вина, пропускаючи через язик і поміж зубів, то металевий присмак риби змішувався з живим кисловатим ароматом вина так переконливо, що Йонатанові здавалося, що він ніколи в житті не пробував смачнішої їжі, ніж у цю мить.
У баночці поміщалося 4 сардини, 8 маленьких шматочків, повільно пережованих з хлібом, плюс 8 ковтків вина. Він їв дуже повільно. Якось він читав у журналі, що при поквапливому споживанні їжа, особливо коли ти дуже голодний, погано засвоюється, спричиняє проблеми травлення і навіть нудоту з блювотою. Він їв повільно ще й тому, що думав, ніби ця трапеза в нього остання. З'ївши сардини і вимовчивши залишки олії хлібом, він перейшов до бринзи та груші. Груша була такою соковитою, що вислизала за рук під час чищення, а бринза такою тугою, що прилипала до леза ножа. І раптом у роті йому стало так кисло, гірко і сухо, що судомило ясно. Але потім груша, шматочок солодкої, соковитої груші, і все знову попливло, змішалося, відстало від піднебіння і зубів, зісковзнуло на язик і далі донизу. І ще шматочок сиру, легкий переляк, і знову примирлива груша на додачу. Сир і груша – це було так смачно, що він позішкрябував залишки сиру з обгортки і з'їв осердя груші, яке перед тим вирізав. Якусь мить він продовжував замріяно сидіти, облизуючи зуби, перш ніж доїв рештки хліба і допив вино. Потім прибрав порожню бляшанку, лушпайки, обгортку з-під сиру, загорнув усе це разом з крихтами в целофанову торбинку, поставив сміття і порожну пляшку в куток за дверима, взяв зі стільця валізу, поставив стілець на місце в нішу, вимив руки і пішов спати. Вовняну ковдру він скрутив у ногах і вкрився тільки простирадлом. Тоді погасив світло. Було темно, хоч око виколи. Навіть згори, де знаходилася квартирка, до кімнати не проникав жодний промінь світла. Тільки слабкий, чадний потік повітря та ще якісь звуки зовсім здалеку. Було страшенно душно. «Завтра я накладу на себе руки», – сказав він, після чого заснув. Уночі була гроза. Це була одна з тих бур, які розряджаються не одразу цілою серією ударів блискавки та грому, а поступово, не поспішаючи, довго тримаючи свою силу. Протягом 2 годин у небі нарішуче погримувало, злегка поблискувало, тихенько бубоніло, снувало з одного кінця міста до іншого, ніби не знало, де йому скупчитись, розтягувалось, росло і розросталося, доки нарешті нап'яло тонке свинцеве простирадло над цілим містом. Продовжуючи чекати, заряджалося у зволіканні ще більшою напругою, та все ще не починалося. Під простирадлом не було жодного поруху, ані найменшого подиху повітря в задушливій атмосфері, не рухався жодний листочок, жодна порошинка. Місто, здавалось, заціпеніло, воно тремтіло від заціпеніння, якщо так можна сказати. Воно тремтіло в невимовній напрузі, ніби саме було грозою і збиралось луснути проти неба. Та ось нарешті десь під ранок, коли вже почало трохи світати, вдарило. Один єдиний раз, але так потужно, наче вибухнуло ціле місто. Йонатан підскочив у ліжку. Він не встиг усвідомити удару, не кажучи вже про те, щоб зрозуміти, що це грім. Він мав на увазі не тільки свій власний кінець, а й кінець світу, всесвітню катастрофу, землетрус, атомну бомбу або те й інше, у всякому разі абсолютний кінець. Але раптом усе стихло. Не чути було жодного горкоту, падіння, тріску, нічогісінько і жодного відлуння. І ця раптова тиша, що продовжувала тривати, була ще жахливішою за вирування кінця світу, бо Йонатанові здалося, ніби незважаючи на те, що він досі живий, крім нього не було більше нічого. Жодного візаві, ані верху чи низу, ані зовнішнього, ані іншого, на що б він міг зорієнтуватися. Всі відчуття, зір, слух, почуття рівноваги, усе, що могло б підказати йому, хто він і де,
зниклий в цілковітій порожнечі, темряві та тиші. Він відчував лише несамовитий стукіт свого серця та тремтіння власного тіла. Він знав тільки те, що знаходиться в ліжку, але поняття не мав, що це за ліжко і де воно стоїть. Якщо воно взагалі стояло, а не летіло кудись у безодню, бо здавалося, що воно хитається, тому він міцно вхопився обома руками за матрац, щоб не перекинутись, щоб не тратити це єдине щось, що він тримав у руках. І він шукав очима опори в темряві, вухами опори в тиші. Нічого не чув, нічого не бачив, зовсім нічого. У шлунку крутило, йому відригувалося жахливим присмаком сардин. Хоч би не знудило, подумав він, хоч би не виблювати, хоч би не вивернути зараз ще й себе самого. Та ось після якоїсь невимовно жахливої вічності він все-таки щось помітив, а саме слабенький проблиск праворуч зверху, трішечки світла. І він втупився в нього, вчепився за нього очима, за маленьку квадратну плямку світла, за отвір, кордон між тут і там, за таке собі вікно в кімнаті. Але в якій кімнаті? Та це ж не його кімната. Це ні за що в світі не твоя кімната. У твоїй кімнаті вікно знаходиться в ногах ліжка, а не так високо на стелі. Це так само не кімната в хаті дядька. Це дитяча кімната у будинку батьків, у Шарентоні. Ні, не дитяча, це погріб. Так, погріб. Ти в погребі в батьківській хаті. Ти ще дитина, тобі тільки наснилося, що ти дорослий, гидкий старий охоронець у Парижі. Але ти, тітваки, сидиш у погребі батьківської хати. На дворі війна, а ти тут у полоні, контужений і забутий. Чому вони не приходять? Чому не врятують мене? Чому так моторошно тихо? Де поділися всі люди? Господи, де решта людей? Я ж не можу жити без інших людей. Він збирався закричати. Він хотів викрикнути в тишу одне єдине речення, що він не може жити без інших людей. Настільки великим було його страждання. Настільки розпачливим був страх самотності старої дитини Йонатана Ноеля. Але саме в ту мить, коли він мав закричати, він отримав відповідь, почувши якісь звуки. Звідкілясь долинав стукіт, зовсім тихесенький. І знову стукіт, і ще третій, і четвертий раз, десь згори. Потім постукування перейшло в регулярне, ніжне торохтіння. Заварувало дужче і дужче, і зрештою це вже був не стукіт, а потужний насичений шум. Тож до Йонатана дійшло, що це шум дощу. І тоді все стало на місце. Йонатан розпізнав у світлій квадратній плямі отвір вікна, а в сутінках роздивився обриси готельної кімнати – рукомийник, стілець, валізу, стіни. Він випустив зі стиснутих кулаків матрац, підсунув ноги до грудей і обхопив їх руками. Ось так, скоцюрбившись, він продовжував сидіти довго, може, з півгодини, і слухав шум дощу. Потім він став і одягнувся. Світло йому не знадобилось, він зорієнтувався в сутінках. Взявши валізу, пальто й парасольку, вийшов з кімнати. Тихенько спустився сходами. Нічний портьє спав унизу за столом реєстрації. Йонатан пройшов повз нього навшпиньки, і щоб його не розбудити, лише коротко натиснув на кнопку автоматичного замка. Після тихенького клацання двері відчинилися. Він вийшов на свободу. На дворі його огорнув прохолодний сизий світанок. Дощ уже не йшов. Тільки подекуди скапувало з дахів та стікало з віконниць, а на тротуарах стояли калюжі. Йонатан подався вниз до вулиці де Севр. Ніде не було видно ані людей, ані автівок. Будинки стояли собі тихо й скромно, у майже зворушливій цноті. Так, ніби дощ змив з них усю пихатість, чванливість і ворожість. З іншого боку вулиці, перед продуктовим відділом Бон-Марше, повз вітрини промайнула кицька, зникнувши під прибраними овочевими ядками. Праворуч, біля скверу Бусіко, порипували від вологи дерева. Почали співати дрозди, їх спів відлунював від фасадів будівель, лише збільшуючи тишу, що панувала над містом. Перейшовши вулицю Десевр, Йонатан повернув на вулицю Дюбак, щоб іти додому. З кожним кроком його мокрі підошви гучніше хляпали об мокрий асфальт. «Це те саме, що йти бусом», – подумав він, маючи на увазі швидше шум, ніж ковське відчуття вологи в черевиках та шкарпетках.
У нього з'явилось величезне бажання скинути її шкарпетки, черевики та йти далі босим. Але він не зробив цього тільки з лінощів, а не тому, що це могло видатись йому непристойним. Але він старанно чалапав по калюжах. Він йшов зигзагами від калюжі до калюжі, навіть перейшов на інший бік вулиці, бо побачив там на тротуарі особливо красиву і широку калюжу, прочалапав по ній пласкими, мокрими підошвами, так що тільки бризки розлітались то на вітрину, то на припаркований автомобіль та на його власні холоші. Це було неперевершено. Він насолоджувався цією дитячою шкодою, як величезною, знову здобутою свободою. Таким окриленим і щасливим він прибув на вилицю «Де ля Планш». Прийшов до будинку, промайнув повз закриту швейцарську мадам Рокар, пересік за двірок та піднявся вузькими сходами службового під'їзду. І тільки вгорі, перед сьомим поверхом, його охопив страх перед кінцем дороги. Там, на горі, чекає страшна тварина – голуб. Він, напевно, сидить у кінці коридору з червоними, пазуристими лапами, оточений лайном та пухом. Сидить і чекає. Цей голуб зі своїм жахливим червоним оком злетить, тріпочучи крильми, і зачепить ними його, Йонатана, бо в кінці коридору неможливо буде від нього вивернутись. Він поставив валізу і зупинився, хоч залишалось всього 5 сходинок. Він не збирався повертатися. Він хотів лише хвильку перепочити, перевести подих, заспокоїти серцебиття, перш ніж здолати останній шматок дороги. Він озирнувся. Його погляд помандрував овальними, завивистими поручнями у глибину сходової клітки, і на кожному поверсі він побачив промені світла, що падали збоку. Ранкове світло втратило свою блакить, ставши жовтішим і, як йому здалось, теплішим. З помешкання господарів він почув перші звуки ранкового пробудження, дзенькіт чашок, приглушений удар дверцят холодильника, тиху музику з радіоприймача. І тоді він раптом відчув знайомий аромат. Аромат кави мадам Лассаль. І коли він вдихнув його кілька разів, йому здалося, що він смакує ту каву. Взявши валізу, він пішов далі. Страх залишив його. Зайшовши до коридору, він одразу помітив дві речі. Зачинене вікно та ганчірку, що сохла над раковиною біля вбиральні. Погляд не міг сягнути кінця коридору, бо сліпучий стовп світла з вікна перетинав прохід. Він йшов далі, певною мірою безстрашно. Пройшов крізь світло, вступив у затінок з іншого.